для того, чтобы ситуация... Объект Украина. Украина нужна России. Конкретно Украина. Это что? Это только слепой может не видеть на сегодняшний день. И поэтому все делается и стягиваются войска для того, чтобы сделать. Ведь сейчас же произойдет провокация. Вот видите, у Лукашенко действительно, вот я тоже это читал, что слушал его, то читал, о том, что он заявляет, о том, что уже этих иммигрантов, у них уже появляется оружие с Донбасса. Ну к чему это говорится? Провоцируем, можно приводить массу примеров уже, когда были такие провокации для того, чтобы провоцировали ситуацию на границе, для того, чтобы зайти на территорию другого государства и так далее. Украина конкретно сейчас, на сегодняшний день, не хочу, чтобы думали, нагнетая обстановку, но я хочу реально, чтобы все проснулись и сказали, мы сейчас, если кто-то не понимает, так я хочу пояснить, что у нас идет война, у нас нет полномасштабного вторжения, это другой факт, но у нас война. 7-летняя война. И сейчас она уже, я вам скажу, утомила всех. И мировое сообщество, ну, мировое еще более-менее, но и Россию, и в нас в том числе. Поэтому я уверен, что вот как раз сейчас, что будет в 2022 году, дай Бог, чтобы мы дожили до 2022 года без каких-то серьезных конфликтных ситуаций. Чересчур очень начали муссировать, чересчур очень начали быстро все это делать. Тем более, еще раз, и Лукашенко соединился, и тут, смотрите, появились мигранты, и тут уже оружие, и тут третье, все готовится. Сейчас перебросит пару корпусов на белорусскую границу, у нас еще больше, естественно. То есть практически нас будут зажимать в кольцо. Ну, вот миграционный кризис, давайте подробнее на нем остановимся и обсудим. Сегодня группа мигрантов уже прорвалась через белорусскую границу на пограничном пункте пропуска Кузница. Соответствующее видео обнародовало Министерство обороны Польши. На видео виден поток людей, приближающийся к ограждению на польской границе, возле которого дежурят военные и пограничники. Мигранты пересекли пограничный пункт в Кузнице. С белорусской стороны их задержали польские военные, пограничная служба и полиция. Группа начала марш вдоль забора, сообщило Министерство обороны Польши. Канцлер Германии Ангела Меркель же обсудила конфликт на Донбассе, а также миграционный кризис во время телефонного разговора с президентом России Путиным. Меркель призвала главу России к переговорам по урегулированию конфликта. Давайте послушаем эту цитату. Канцлер торкнулася питання ситуації біля кордонів та на сході України та закликала президента Росії просувати переговори в нормандському форматі для виконання мінських домовленостей про мирне врегулювання конфлікту. Самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заявил, что если Европейский Союз введет новый пакет санкций против его режима, то Минск примет решение о прекращении газопровода Ямал. Европа на это уже отреагировали в Европейском Союзе. Давайте послушаем цитату. У питаннях постачання газу ми повинні максимально використовувати наші відносини з країнами-постачальниками, державами Африки, Норвегією, Росією, і ми не дозволимо Лукашенку залякати нас своїми погрозами. А вот что сказал, собственно, сам самопровозглашенный президент Беларуси. Польша нас пугает, что закроет границу. Пожалуйста, закрывайте. Меньше беглых туда будет перемещаться. Вопрос не в этом. Я просто послушал этих мерзавцев, которые вообще безголовые. А если мы закроем транзит через Беларусь? Через Украину не пройдешь, там российская граница закрыта. Через Прибалтику туда, к Эстонии, дорог нет. Если мы закроем для поляков и, ну, к примеру, там для немцев, что будет тогда? И мы не должны, защищая свою суверенитет и независимость, останавливаться ни перед чем. Мы сегодня увеличили через Беларусь прокачку природного газа, заполнен Ямал Европа. Мы обогреваем Европу, они нам угрожают еще, что они закроют границу. А если мы перекроем природный газ туда? Это вообще реально или вот такой просто шантаж? Я вам скажу, вы знаете, вот еще раз Лукашенко показал, что он полностью ручной, я не хочу переходить на личности, все-таки он президент, ручной полностью подконтрольный Путину. Если он такой... Но он, правда, самопровозглашенный президент. Конечно. Подождите, я вам просто один факт. Да. Смотрите, у нас началась война, выбирается Минская площадка, да? Да. Ну, миссия, я считаю, святая. У тебя в стране, в Минске, ты собираешь людей,
самое дорогое, обсуждается жизнь человека, мир. То есть это самая, то есть миссия такая превосходная. Я тогда тоже думал, ну действительно, может быть, батька и поможет в этой ситуации, как бы в Украине. Но у меня вопрос, почему сейчас политики молчат об одной маленькой детали? У тебя в стране организовалась площадка мира, прекрасно понимаешь, что стороны должны договориться, пожать руки, и наконец-то должен быть наступить мир. Точка. В 2014 году, попрошу Лукашенко напомнить, его белорусские авиакомпании были банкротами, аэропорт был закрыт. Сейчас он отстроил один из лучших аэропортов Европы, и логистические центры расстраиваются с каждым днем. У меня вопрос, если ты знаешь, что то есть на твоей площадке, на территории твоего государства обсуждается вопрос мира, значит мир должен быть неизбежен, ты прекрасно понимаешь, что если наступит мир, то весь транзит, который шел через Украину, временно пошел в Белоруссию, он вернется в Украину, потому что мы выгодней по логистике. То почему же? То тогда у меня вопрос, какой же тогда, кто с кем обсуждает какой мир, если человек прекрасно понимает, что транзит уже в Украину не вернется, значит мира не наступит, значит ему уже пообещал кто-то этот транзит. А это миллиарды долларов заработка. Я возглавлял 7 государственных предприятий, из них 4 морских торгового порта. Я прекрасно знаю, что заходит и выходит, в каком объеме с нашей страны. Вопрос, почему об этом политики не говорят? Поэтому я вам скажу, что помощь так называемой Беларуси – это вообще профанация. А сейчас он все делает по указанию Путина. Это же очевидно. И я просто боюсь, не хочу нагнетать обстановку, но я считаю, что мы должны 24/7 быть готовы к любой неординарной ситуации, которая сейчас возникнет у нас на границе. И все к этому уже идет. Потому что Лукашенко изначально знал, что Украину будут душить со всех сторон и не будет мира. Ну, логически. Понимаешь, что если временно транзит пошел через Белоруссию, да, это помощь государству, да, ты имеешь право получить какие-то дивиденды за эту помощь. Но ты же расстраивайся, ты делаешь капитальное строительство, прекрасно понимаешь, что тебе уже пообещали, что он никогда не вернется в Украину. Значит, Украина не будет принимать решения самостоятельно по поводу транзита. Это очень серьезный факт. Почему-то я не слышу, чтобы кто-то его обсуждал. Поэтому не хочу. Летят в эту сторону одни эпитеты. Я могу не уважать, не любить человека. Но к должности, а я считаю, что президент это в любой стране это звание, которое дает народ. Наплевательски относиться к народу я не могу. Ну, к Лукашенко как раз звание президента народ не давал. Вы знаете, тут очень такая спорная ситуация. Понимаете, в чем вопрос? О том, я еще говорил еще год назад о том, когда вот выборы прошли, там начались какие-то колыхания, то есть серьезно. Я даже с одним политиком поспорил, я сказал, ничего не будет. Люди там голосовали за стабильность. Они не за Лукашенко. Вы думаете, Лукашенко власть нравится? Да нет, я думаю, больше чем уверен, что он устал. Просто у нас, к сожалению, в нашей стране, у нас всегда можно ошибки действующей власти свернуть так называемые попередники. А что тогда изменилось летом прошлого года? Нет, ничего, просто тогда говорили, что Лукашенко народ снесет. Я говорю, не снесет, все-таки 86%, любая фальсификация, любой политолог вам скажет, что сфальсифицировать выборы больше 5% нельзя. Ну, пускай там 10-15%, ну, пускай 20%, в любом случае. Скажем, это было, то есть кому-то было выгодно, кому-то интересно. Опять же, я вам скажу, все нужно знать, кто пишет сценарий, потому что Лукашенко давно уже... То есть вы реально верите, что за Лукашенко проголосовало большинство белорусского народа? Нет, конечно же нет. Вы что? Есть определенные технологии манипуляции. Я вам скажу, что Россия все для того сделала, чтобы сейчас Лукашенко присоединился. Он же давно увиливал ни туда и ни сюда. И ни для кого не секрет. Я еще год назад заявлял о том, что... полностью подмять Лукашенко? Да поверьте, год назад я заявил о том, что Лукашенко уже предал свой народ. Уже Белоруссия будет одной из областей России, а его младший сын Коленька станет губернатором. Это что, для кого-то секрет? Почему политики об этом не говорят? Ведь все прекрасно знают и понимают. Я считаю, что нужно сейчас убрать какие-то интриги. И самое главное, знаете что? Нужно убрать личные какие-то амбиции, личные интересы. Я вот даже, вы знаете, объясняю многим политикам, пытаюсь объясниться. Говорю, послушайте, хотя бы задумайтесь о том, что у многих представителей крупного бизнеса, весь бизнес у вас в этой стране. Подумайте, защитите хотя бы свой бизнес путем защиты страны. Нужно сейчас остановить, мы стоим на пороге очень действительно серьезной катастрофы. Кому-то нравится, это может быть не нравится, но я вижу очень страшные вещи, которые будут происходить. Я сам воевал, я знаю, что такое война. Я воевал на Горном Карабахе, я не понаслышке знаю войну, понимаете. У меня боевой орден, я не хочу войны, я знаю, это страшно, понимаете. А на чьей стороне воевали? Я на стороне Советского Союза. Я был призван в ряды Советского Союза.
То есть я жил при Советском Союзе, 1990 год, я жил в Советском Союзе, проходил срочную службу и так далее. Понимаете? Поэтому я искренне не хочу и почему-то пытаюсь донести, что нужно не убрать словоблудие, нужно делать серьезные шаги, серьезные факты, иначе будет катастрофа, может произойти очень страшно. Я это пытаюсь уже 1,5 года говорить, но, к сожалению, пока не слышу. Пане Андрію, я предлагаю підключити к нашому ефіру Ольгу Карач, директора Міжнародного центру громадянських ініціатив «Наш дом», правозахисницю. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ольга, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Беларусь. Да, пани Ольга, на ваш взгляд, создавая искусственный этот миграционный кризис на польско-белорусской границе, чего пытается добиться Александр Лукашенко, ну или чего пытается добиться Москва руками Александра Лукашенко? Вы знаете, я бы здесь разделяла, чего пытается добиться Александр Лукашенко и чего пытается добиться Москва. А вы меня видите нормально? У меня есть ощущение, прекрасно, что так прекрасно видим и слышим, пожалуйста. Да, хорошо. Да, я бы разделяла, что на самом деле хочет Лукашенко и что на самом деле хочет Кремль. Потому что, на мой взгляд, у них все-таки разные ожидания от исхода этого миграционного кризиса. И, к сожалению, на мой взгляд, ситуация развивается по очень и очень плохому сценарию. Но, во-первых, чего добивается Лукашенко? Зачем он это все делает? Он втайне надеется, и очень даже не втайне, кстати, потому что он про это говорил много раз, он надеется, что Евросоюз сядет с ним за стол переговоров на его условиях. Он пытается заставить Евросоюз, скажем, вернуться на те позиции, которые были до апреля 2020 года. И надеется, что как раз атака мигрантами заставит Евросоюз платить и заставит Евросоюз отступить и, собственно, отдать саму Беларусь его вотчину, не задавая вопросов, что же происходит на этой территории с правами человека и белорусскими гражданами. Но это то, что хочет Александр Лукашенко. Да? Чего хочет Кремль, и здесь ситуация намного серьезнее и тревожнее. Я бы хотела напомнить, что позавчера 2 стратегических российских бомбардировщика Ту-22М3 патрулировали воздушное пространство Беларуси около Гомеля. И уже Министерство обороны Российской Федерации выпустило пресс-релиз и сказало, что ситуация, по их мнению, в общем-то, нормальная. Это все происходит вот в рамках той самой совместной военной доктрины союзного государства, которую подписали Путин и Лукашенко 4 ноября. И, на мой взгляд, это вот миграционный кризис на границе Польши, это, к сожалению, я воспринимаю как гибридную атаку, гибридную войну Кремля по аннексии, по оккупации Беларуси. Вот если посмотреть, как выглядит гибридная оккупация, к сожалению, надо признать, что она выглядит именно так, как мы сегодня наблюдаем в Беларуси. И я считаю, что сегодня, к сожалению, Владимир Путин берет под контроль силовые структуры Беларуси. Силовые структуры Беларуси за последние 1,5 года стали полноправным политическим субъектом, который решает политическую ситуацию в стране, который решает, кто будет главой, лидером, как угодно этой страны. Они помогают Александру Лукашенко удерживать власть вооруженным путем. И понятно, что от их решения зависит очень многое. А как далеко они могут зайти с этим? Что Александр Лукашенко, что Путин? Что это может за собой повлечь? Пани Ольга, что это? Алло? Алло, вы видите меня? Да, я вас пропал вопрос, кусочек вопроса. Можете повторить? Да, мне продублировали. Скажите, а как далеко с этими идеями, с этими мыслями и, что самое важное, с реализацией этого всего может зайти Александр Лукашенко с конфронтацией с Европейским Союзом и, собственно, Путин? Вот какие последствия это все за собой может повлечь? К сожалению, я всегда считала, что белорусский народ может очень быстро и радикально решить ситуацию с белорусским режимом и вернуть Беларусь на демократические рельсы, пока Кремль не входит во внутреннюю политическую повестку таким вот активным игроком. И, к сожалению, надо признать, что есть ряд, на мой взгляд, безответственных политиков, которые призывают Владимира Путина, называют политиком и призывают сыграть конструктивную роль в разрешении
внутреннего белорусского политического кризиса. Собственно, Путин назвали, он пришел. И мы видим сегодня реализацию многогодовки в 4 этапа, когда началась, по сути, сейчас, как раз после выборов в Российской Федерации, это было ожидаемо, началась кампания по аннексии Беларуси. Кремль учел ошибки Крыма, это тоже надо признать. Он не хочет попасть под какие-то западные санкции. Поэтому на сегодняшний день он делает все, чтобы, во-первых, не реагировали белорусы, во-вторых, не реагировал Запад. Понятно, что Запад, запутанный миграционным кризисом на границе, он не обращает внимания на то, что, по сути, Беларусь лишилась самого главного, лишилась своего статута. Они ушли под юрисдикцию Кремля, и говорить про то, что союзное государство — это государство равноправных партнеров, я думаю, это смешно, да? И понятно, что военная доктрина союзного государства — это, по сути, документ, который уходит белорусских силовиков от ведомства под подчинение Владимира Путина и его структуры. Да? Следующий этап аннексии Беларуси — это проведение референдума, конституционного референдума, который так долго продавливал Владимир Путин в Беларуси, и уже Александр Лукашенко заявил, что референдум пройдет в феврале 2020 года. И я бы хотела обратить внимание, что несколько довольно высокопоставленных чиновников из окружения Лукашенко заявили о том, что Крым российский. Никогда такие заявления не звучало раньше, по крайней мере, из уст Владимира Макея, это то, что могу сказать. Но сейчас эти заявления прозвучали, и это говорит о том, что Александр Лукашенко и его окружение прекрасно понимают, что они сдают Беларусь в обмен на право остаться около корыта и хрюкать возле него. Это слова Александра Лукашенко, собственно, не мои. И они очень прекрасно знают, что они продали независимость Беларуси взамен на то, чтобы вот удержаться в каком-то виде, пусть даже в гибридном, у власти. Если мы говорим о том, что уже де-факто состоялся аншлюс Беларуси России, чем это все грозит Украине? Что это означает для нас? К сожалению, я бы хотела вернуться к статье Владимира Путина 12 июля 2021 года про историческое единство украинцев и русских, но там белорусы идут тоже, правда, не в названии статьи, а где-то в середине. К сожалению, на сегодняшний день вот идет поглощение Кремлем Беларуси, и да, вы правы, сейчас происходит процесс де-факто аннексии Беларуси. Но Кремлю нужно еще все это оформить юридически. Именно для этого ему нужен референдум, именно для этого ему нужны новые выборы по новой конституции, ему нужны там пророссийские партии, пророссийские политики, которые проголосуют за присоединение Беларуси к России и тем самым, собственно, завершат этот процесс уже в юридическом плане. Что ждет Украину? Украина будет следующей. Очень понятно, что сегодня Украина и Беларусь, я про это говорю уже, собственно, уже совсем кричу на всех углах, не знаю, там, с весны этого года, что на сегодняшний день Украина и Беларусь должны стать стратегическими партнерами, чтобы противостоять аннексии Кремля и оккупации Кремля. И по-другому не будет, потому что как только Путин сожрет Беларусь, он примется за Украину. Я еще раз обращаюсь. Важная статья, потому что она говорит про то, что Кремль видит себя собирателем земель восточных славян, и Кремль не остановится. Беларусь — это только, собственно, не начало, я бы сказала, наверное, середина, да, потому что все-таки первая была атака на Украину. Сейчас мы оказались в виде такого бутерброда. Идет атака на Беларусь, поглощение Беларуси, и следом они будут отбивать Украину, чтобы сделать то же самое, но по какому-то другому сценарию. Поэтому события очень серьезные, очень тревожные. Вся региональная безопасность сегодня не просто под ударом, она разрушена, и разрушена именно Кремлем, и это целенаправленная политика Кремля. Мало того, я бы сказала, что идет собирание земель даже не в русский мир, да, а в такой аналог СССР 2.0, реванш Советского Союза и попытка нас всех затянуть в Советский Союз, в ГУЛАГ, вот во все то, что мы переживали в 30-е годы, и то, что сегодня переживает Беларусь.
знаете, вот у меня стойкое ощущение, что все, что происходит, абсолютно все, что происходит, это как будто вот мы вернулись как раз в самые темные времена белорусской истории, сталинские репрессии, абсолютно то же самое. Те же виды пыток, те же издевательства над людьми, те же КГБ и многое-многое другое, да, исчезновение людей, пытки, убийства, изнасилования. Ну, то есть вот этот весь беспредел. Но, к сожалению, повторю, надо подчеркнуть, что на нас не остановится. Следующая Украина и понимание того, что Украина и Беларусь, демократическая Украина, демократическая Беларусь, прозападные силы должны объединиться и бороться вместе за свободу, за независимость и против русского мира, вот это понимание, к сожалению, приходит далеко не ко всем, но очень тревожно, что оно может прийти слишком поздно, потому что времени у Беларуси не так уж много. Референдум пройдет в феврале 2021, потом дальше пройдут выборы в так называемую палатку, да, и дальше уже состоится, собственно, юридическое оформление аннексии. Но в это время уберут мигранты с границы. И Запад, я думаю, так, я по крайней мере, прогнозирую, довольны тем, что с границы пропали какие-то, ну, скажем, стрёмные люди, скажем так, да, которых там не ждут и видеть не хотят, он в принципе, будет согласен. Особенно с учетом всех этих призывов к тому, со стороны в том числе и Светланы Тихановской, надо признать, она постоянно и везде подчеркивает, что Путин должен играть роль в разрешении русского кризиса и решении вот вопроса с Лукашенко. Я бы остерегалась звать Путина, потому что Путина позвали, я уже это говорила, да, и цена очень велика. Цена — это потеря страны, цена — это потеря независимости, цена — это потеря возможности развиваться как демократической стране и строить свое собственное государство. Очень жаль, что очень многие это понимают, и мы здесь немножко глаз вопиющего пустыни, но тем не менее понимание это медленно, но верно будет очень. Беларусь в опасности, Украина в опасности, и, к сожалению, нет. Дякую вам дуже, пані Ольга. Дякую дуже. Чухсаглно, что наше время и подключились к нам в эфир. Всего доброго. Ольга Карач була з нами на прямому зв'язку, директор Міжнародного центру громадянських ініціатив «Наш дом». Правозахисниці. Не очень позитивный, точнее пессимистичный сценарий описала пани Ольга. И здесь вопрос, а где, собственно, весь цивилизованный мир? Где тот Запад, Соединенные Штаты Америки? Когда скажут «стой, Путину»? Ну, вы знаете, тут опять же ситуация. Каждому, знаете, как говорится, есть в народе пословица «своя рубашка ближе к телу». И каждый думает о себе. Между прочим, в Америке очень много проблем. У них очень большой, сумасшедший внешний долг. Чересчур. И скоро придется платить. И представьте себе, на минуточку, если сейчас потребуют с Америки долг, то практически у нас почему-то, не знаю на каком основании, но мир в основном пользуется долларом. И весь доллар рухнет. И вот это будет серьезно. И все-таки в Америке 350 миллионов человек. То есть тут произойдет экономически серьезный кризис. Ведь поймите правильно, Украина, к сожалению, невыгодно экономически развивающейся страной, потому что мы крупное европейское государство, раз, но самое главное, у нас очень большие серьезные природные ресурсы, очень серьезные. 25% мирового запаса чернозема, 20% мирового запаса титана, 96 позиций, по которым мы лидируем в первой тройке. В тройке лидируем, понимаете? И, естественно, мы же продаем экспортов раз 10 больше, чем мы получаем импорта. Ну, нас зарабатывают. По большому счету, как раз Украина сильно никому не нужна. И я просто переживаю за то, что лишь только обещания. Только украинцы смогут самостоятельно в этот раз себя спасти. Я повторюсь и буду это говорить, может быть, на каждом углу, что Украине нужно вернуть ядерный потенциал. Лишь только тогда задумается. Задумается не правительство, а задумается народ тот или иной. Тоже Россия задумается и Беларусь. То, что я согласен с женщиной, то, что она сказала. Лукашенко продал свой народ. Ему придется еще за это отвечать. Он просто продал и за амбицию и власть. Потому что ему, к сожалению, если смена власти произойдет, ему придется отвечать за всю независимость Беларуси. Если у нас есть тут чехарда с президентами и можно спихнуть на попередников, то ему, к сожалению, придется отвечать. И очень серьезно.
Понимаете, когда скажут стоп, я не знаю, вот видите, смотрите, 7 лет, неужели за 7 лет нельзя было решить этот вопрос? За 7 лет, там уже на Донбассе дети пошли, в Крыму Первый пошли, класс. первый класс пошли. С какой идеологии, мы же украинцы, какой идеологии им вдалбивают в голову? Мы же украинцы, я вам скажу больше, очень много ко мне через социальные сети люди пишут, и мало того, что я созваниваюсь с ним по мессенджеру с неподконтрольной территории с Донбасса. Знаете, что сказали? 90% там не хотят получать ни паспорта, они считают себя украинцами, они не хотят в Россию. Я спросил такой вопрос, а если так получится, что, мало ли ситуация жизненная, пойдем мы освобождать свои территории, нам чужого не надо, хотя бы зачистить своих от сепаратистов, не хочу на эпитеты переходить. Знаете, что сказали? Говорят, мы возьмем, это был позавчера разговор, мы возьмем палки и будем помогать вам. Клянусь, это было. Люди просто говорят, не ссылайтесь на нас ссылки. То есть, потому что боимся, там беспредел. В Луганске, в Донецке. Говорит, у власти алкоголики, наркоманы, всех, кого за коррупцию повыгнали, это беспредел. Вы, говорит, даже не представляете, мы не хотим получать паспорта, мы детей, достигших 16-летнего возраста, прячем, вывозим тайно в Украину, чтобы получить украинский паспорт. Вот эти слова, только за эти слова надо пойти и решить этот вопрос. Я вообще, действительно, когда наконец уже скажут стоп? К сожалению, я делаю вывод после того, что все происходит, и как на нас зарабатывают, и как все постоянно только нас кормят обещаниями. Я считаю, что, коль вы являетесь старшими партнерами, друзьями, не знаю, как вы считаете себя, вы имеете ядерный потенциал, вы можете разговаривать на равных. Неужели нельзя было поставить точку раз и навсегда на этом? Неужели нужно вы дождетесь из-за того, что Украина... Это же не проблема на сегодняшний день при всех технологиях создать несколько боеголовок. Как раз вот и российский народ задумается, потому что Украина и Россия рядышком граница. А я знаю, что украинский народ – это сильная духом нация. Понимаете? Извините за такое. Я очень хочу, чтобы наступил мир. И я скажу, я украинец. В 20-м поколении у меня прекрасные корни. Я потомок великих... об этом в следующей передаче. Я искренне скажу, что украинский народ сильным духом народ. Я приведу маленькую цитату. У нас буквально минуту. Цитату. Был такой Джихар Дудаев. Воевал с Россией за независимость своего народа. Да. Мусульманин по вероисповеданию. Признал равных по силе духа христианина, украинца. Он считал, что украинский народ – это сильный народ. Не дай вам Аллах что-то забрать у украинца, иначе они вернутся на землю предков, и живые будут завидовать мертвым. Понимаете? Я вам скажу, что лучше, не хочу на трагической нотке, я верю, что наступит мир, я верю, что Украина была, есть и будет, невзирая ни на какие, знаете, кремлевские заявления с риторикой исторических предъяв на землю, хотя, если взять историю, Киеву 1500, а Москве 900. Какие могут быть претензии к нам? Согласны? Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагун, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Андрій Пелюховський, політичний аналітик, засновник і директор громадянської організації «Захист і допомога», був гостем нашей студии. А я с вами прощаюсь, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Мы прерываемся на небольшой перерыв, буквально 5 минут. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев. Сайглар Хадашлар, мен сізнен незікі бүкілнік сағлықлашмақ мечбіретіндем, бір автаны бераберлікте кечірдік, да бір автаны девірдік деп айтмаға мүмкін. Ве авто девамында чеші түрлі юзберген хаберлерінің бұл студияда яйынларда мұсафирлерінен музакире еттік. Сіз се АТР телеканалы или девам етіңіз, АТР телеканалы или қалыңыз, бізім яйынларымыз девам ете сады жалы баржылар дейіншежек. 5 дақадан соңра бұл студияда Қырым татар тілінде алып рajaq программасында меслекдешім Осман Пашаев сізлеріні селямлай жақтыр. Сейір етіңіз. Көршкенше. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Асыл yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman göz sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın, kölgeler silinsin. Toprak topman kardeş isen, koksundaki şu taşlar, granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaş isen, kozumdaki şu yaşlar çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumna, yolcu garip hasretine kavuşsun. Eşitesiniz mi? Meni aqta unuttunuz mu? Men mundam. Bu mening toprağım. Mening hırımım. Kırım toprağı nice kordu, nice dayandı. Nice koz yaş, kar dertler başından geçti. Nice Tatarның kanları toprakka sındı. Kan tamçıları karanı alga çevirdi. Al toprakka düşken kandan terekler oser. Al toprakka baskan düşman peşmanlar eder. Al toprakını tutup algan sabasını görmez. Al topraktan Kırım Tatarının izi silinmez. Ah vatanım, sorgu sorgan cevap istemey. Her şey daim tekrarlansa ayat dengişmey. Kağıtқа yatkan sözlerini devirler sürtmez. Artta kalganlarını zaman toktap beklemez. Ogde yarıq. Şubesizdir daim kış olmaz. Ozunu sayıp sangan insan yolundan kalmaz. Gelir bahar. Yat bayraklar keçmişke batar. Mavi kokte, sarı tamga, yıltırap yanar. Aman oğlum, satma sakın elindeki toprağı. Anan gibi seni besler bereketli huçak. Pıçın, arpa,
Аш истемес, верір сана bunlara. Sefil rezil olma sakın, satıp ana toprağı. Yediklerin, içtiklerin hep bu topraktan gelir. Cebindeki akçaları sana bu toprak verir. Alma, armut, arpa, buğday, bağ ve bostan cümlesi. Toprağın verdiği baylık. Satma sakın toprağı. Onu bilip sevmelisin, çayır ile bahçayı. Akça sudur, akar gider. Bitirirsin akçayı. Akça bitti, bahçe gitti. Ne olur senin alın? Aman oğlum, topla akça, kere haydır bahçayı. Bak senin bir çayırın var, ne güzeldir çoprağı. Şırıl şırıl kele suyu yarıp kara toprağı. Lanet eder sana çokrak, satma sakın çayıra. Eğer satsan çevirirsin, fenaya sen hayır. Saç tarlaya, harpa, buğday, işle, bekle tarlaya. Bir saçarsın, on alırsın, unutmayın Hudaya. Bir çuval buğdaya karşı altın, kumuş verirler. Kereklerin ne ise bunlar ile gelir. Aman oğlum, satma sakın elindeki toprağı. Anan gibi seni besler bereketli huçağı. Hüçen, arpa, aş istemez, verir sana bunları. Sefil rezil olma sakın, satıp ana toprağı. İster edim halkımны dağılmayıp birleşkenin. Aziz vatan toprağında bir kalmayıp yerleşkenin. Bir yakadan baş çıkarıp vatan için kureşkenin. Ecdadların toprağında serbestlikке erişkenin. Bir-birinin utanmayıp öz tilinde laf etkenin. Kartlarımız seçken yoldan gençlerimiz ketkenin. Hareketini devam etip maksadına yetkenin. Bir tutkan kuruşumuz neticeli bitkenin. Beğenmeyim salap işdep günahlarga batkanını. Halk gayesini ret etip hep kenarga atkanını. Benim evim kenarında dep ayak sozup yatkanını. Halk kureşin usulunu düşmanına satkanını. Pek isteyim yurtumuzda milletimnin artkanın. İstemeyim herkes ozun arabasını tartkanın. Begenerim milletine iyi işler yapkanın. Oz halkının paylaşkanın. Ellallıknen tapkanını. İster edim halkımızını biz kırımız degenin, doğru yolunu terk etmeyip neticege kelgenin. Kokte uçkan semi deşne yerge ebed elgenin. Avam halkını doğru yolga kaytmasını bilgenin. Arzulayım milletimnin ayakka tez turganın. Kırım adlı vatanını milli devlet kurganın. Karşısına düşman çıksa onu derhal urganın. İstemeyim bazı barı yolunu çetke burganın. İstemem men icadımda boşluk ara olganın. Esli başlı icatkarının sararganın, solganın. Pek isteyim gelecekte çok icatkar doğanın. Hiç istemem bazı şahsılar gelecekini boğanın.
Gittim. Gidiyorum. Gitmek isterim. Türk ocağında tütmek isterim. Çettemen geçtigim keniş çöllerde onun devesini gütmek isterim. Babamdan dinledim, dedem kim edi? Kimlerle düşmüş, kimlerle kalkmıştı. Geçmişin karanlık ülkelerinde hangi ocaklara ateş yakmıştı? Yaktığı ocaklar, yattığı yurtlar hangi bir baykuşlara meskin olmuştur. O şahin yigitler gürbüz ellerden o yurtlarda şimdi kimler kalmıştır? O tutun ocaklar, o yeşil çöller niçin tutmaz olmuş? Niçin solmuştur? Yigitsiz boş kalan güzel yurtlara nereden gelmişti? Baykuş bulmuştur. O atsız, hesapsız davar sürüsü hangi canavara kurban olmuştur? Dedemin gün aylan atlar koşturan meydanlar kimlere meydan olmuştur? Gittim, gidiyorum. Bakmak isterim. Sönen ocaklara yakmak isterim. Geçtiğim yerlerde her yigit için şiirimden bir çelenk yapmak isterim. Kısmet etse, eğer yarın uyansam, dünya gene baş urar mort kalbime. Manglayından sızılgan alkanını siler dünya şaşmalagan lebime. Allanırlar benim siyah leblerim, huvanırlar bulutlarga güneşke. Nurlar yağar, mıhlar yağar üstüme, beşik sınar. Kabır düşer ateşke. Ateşlerge aldanır hor sözlerim. Uçtan acığa kalbini aydar sabanlar. Tavırların izlerine tolgan su. Gözlerimde tamçı parıldar. Kısmet etse yarın tağda uyansam, urulacağım barıp dünya kalbine. Kanatları kırık, kokusu yarılgan bir kuş olup, silineceğim lebine. Yarın tağda uyanmasam tuğan var. Denizime aytım göz yaş dökmesin. Kainatқа bildirmesin taziye. Aytım ona. Men kaytarım. Beklesin. Harlı akşamlar. ATR'de bugün yayını akşam bölügü. Bu akşam bölügünde 3 saat devamında ben sizden olacağım. Birinci bölükte bizim misafirimiz Kırım Tatar Milli Meclisi'nin azası Gayana Yüksel. Hoş geldiniz. Ve Belçika'dan bağlanacak bizden hizmet olsa Riza Asanov, Kırım Tatar faal iştirakçısı. 2 yıl evvelsi Kırım'daki vakalardan son Kırım'ı terk edip Avrupa'ya koçken edi. Onun da bağlanacağımız, laf edeceğimiz ne yaparlar Kırım Tatarlar Avrupa'da. Ana ev olarak bugün
Bu programımız sizden oşap kaldı endi bilesiz 90'larda çıkardı ile bu cürmanın şeydi meclisi bir formaydı programın adı. Her hafta bu meclis asasında yan bir kimsenin son kalbe yasakladılar o adın anda yurt olğanında sonra onun adı biz de meclisi inform yapamız. Meclis haberleri birinci de biraz tenkitke olacak. Bana açam meclisin sayfasını. Sonki haber 18 yıl haberi. Ben anlayayım Kiev'in 2018'in haberleri. 2018 mi? Onu kaysını bakasınız. Benim bilgenime göre KMTT.org. Benim bilgenime göre son vakitlarda yenileneydi. Şöyle bir şekilde yani meclis azaları da çok Facebook'a koyaydılar. Facebook'tan alıp anda aktaraydılar. Ama doğru aytasınız. Sayfa çalışmıyor. Şimdi yenilecek sayfa. Bir resurs tapıldı. Yeni bir strukturanın, yeni bir ya böyle bir yüzünün. Yani mimarisi olur. Evet. Ortaya çıkacak ama aytkanlar doğru. Yani aslında biz de içinde de bunu yıllarca laf eteydik. Çünkü öyle bir dünyada yaşayımız. İnsanı nasıl urbanen karşılaylar bir teşkilatını, bir organı onun sayfaya koyuyor. Sayfa olması için değil de bakın meclis indi Ukrayna toplumunda, cemaatinde meclis bir Kırım Tatarlığını temsil etken bir organ gibi indi tanıla biliniyor. Adı kimden sorarsanız meclis en azından bilirler. Yani Kırım Tatarlarının işken adam meclis sözünü de bilir. Bir yerde kirip de meclisin son haberlerini, alğan kararların tapmağa imkansız. Aslında evvelden de böyle yaxşı strukturası yok idi. Bir şey tapacak olsan tapalmazsın. Kaysı karara göre ne yapıla? Bunlar niçin böyle bekitilmedi bu yıllarda? Yani Osman Bey böyle yarağa tuz serpmanız. Çünkü bunu tekrar çokça bunu yıllarca aytaydık. Hatta ve hatta 2015'te 16'da toplaşmalarını geçiriydik. Anda gazetecilerini çağıraydık. Bu struktura için ne yapayık, nasıl yeniliyik, bir pres sekreteri olsun, haftada bir sefer çıkışıfta bulunup böyle kıymet kessin olup bitenlerge. Ondan sonra nasıl çalışılır laf eteydik. Ama doğru, aytkanlar doğru. Şahsen ben de birkaç sefer buna rast geldim. Çünkü insanlar başvuru yaparlar sayfadan resmi olarak. Alışkanlık şimdi ya da normal bir prosedür. Tabii ki mecliske ulaşmay, ondan sonra sağdan soldan yollarını kıdırıp böyle konuşmaya tırışırlar. Ama bilgenime göre ya %100 haklısınız. O tenkit kabul olgan bir tenkittir. Yakın vakitte değişecek de bilem. Çünkü bu kabul edilgen kanun çerçevesinde temsil organın mutlaka o sayfası olacak. Bu sayfa çalışacak ve o sayfaya göre devlet ve diğer adamlar o temsil organı takip edecek. Bunda müzakere ediyor. Kanuna göre temsil organını Nazirler Kabineti tazdıqlaydı, tayin eteki bu olam. Biraz halbuki çelişkili bu Kırım Tatar'ın milli hareketi için. Milli hareket da 90'larda o vakta biz bir cemaat teşkilatı gibi tahtından geçmeyeceğimiz. Bizim millet sayıladı, bizim bir gelin tanımak gerekler. Bu ne demektir? Kabinet, Nazirler Şurası, hükümet ya tanıyacak ya tanımayacak bir imzanın ya tanıyacak ya bir imzanın feshedecek. Nasıl, ne için? Bu malumatlarını kaydan aldınız? Ama kanuna göre galiba değil mi? Yok, benim öyle değil. Kanuna göre Bakanlar Kurulu halkını, kökenli halkının, asıl halkının temsil organı kabul etti. Şimdi 3 kökenli halk var. 2 halkın Karayım ve Kırımçakların vaziyeti biraz bilesiniz. Böyle çelişkili, şöyle çelişkili az kaldılar. Birisi 400, birisi 150 kişilik bir millettir. Onlar tabii ki öz aralarında birilerini seçip hareket edecekler. Kırım Tatarlarda vaziyet başka. Birinci növbette milli hareketimiz var, temsil organımız var. Şimdi ben laf etmeyeyim, saylavlar geçti mi? Yok, sayılan değil mi? Bana bugünkü çalışkan organını onlar otomatik olarak kabul etmek gerekler mi? Yoksa onlar bir kararlar kabul etmek gerek mi? Bu meseleyi çözmek için Bakanlar Kurulu ve temsil organı bizim vaziyette Milli Meclis arasında bir çalışma, bir
документ белгіленеджек, постанова о співпраці, що лебір, умуми оларак оны айтайым, ве бу белге черчевесінде біз әрекет етежекміз. Бу иш içinde, çalışmalar içinde пытты деп айтмаға мүмкін. Насыл пытты? Білесіңіз, Украинада bu халклар дини ве бөлі дин меселерге бахан bir агентлік бар девлет тарафындан құрылған. Onun başında bulunған kadın Олена Богдан. Şimdi onlarla çalışıp biz bu belge yapmağa bu da kararname hazırlanmadı. Tabii, O işte de çalışmalar. Tabii, o içinde esas mesele hangi birisine onlar takıldılar. Bunun için de tavsiye meraklı mevzu. Ondan kimse yine soramadı mı, işitmedi mi, laf edilmedi. Çünkü içinde olup biten iş ve daha ortaya çıkmadı. Şimdi bunu zakir edemez. Çünkü biz de canlı bağda bekli bizim Riza Bey Hasanov. Riza, selam aleyküm. Иштмеем сызна. Я не слышу. Алейкум селям. Алейкум селям. Мне вот тут вас представили не только как правозащитника, но члена бельгийской партии «Новый фламандский альянс». Расскажите, во-первых, что это за история с бельгийской партией, с фламандской? Ну, эта партия, она существует давно и поддерживает крымских татар еще до 2014 года. Марк Демисмакер много раз приезжал в Крым и выражал свою поддержку, стремление крымских татар к автономии. Я просто не успел... Вообще, эта партия, политика этой партии такова, что все малые народы, которые стремятся к самоопределению, партия их поддерживает всегда. Это парламентская партия, она, то есть, представлена в бельгийском парламенте, это, ну, то есть... Она имеет большинство в парламенте. Это большая партия бельгийского большинства. Удивительно. Почему удивляюсь еще? Вы, насколько я понимаю, вы для Бельгии же мигрант, правильно? Насколько она позволяет, или вы уже гражданин Бельгии? Как вы всех этих подробностей, мне казалось, вы только недавно покинули Украину и Крым. Ну, я подданный бельгийской короны, а член партии еще до 2014 года. То есть вы были бельгийцем, то есть для меня это просто это открытие, как бы. И вот какие у вас инициативы внутри теперь этой партии? Раз вы, можно сказать, вы теперь уже политик в Бельгии, какие инициативы по Крыму и крымским татарам? Я слышал, что вы подаете в суд на кого-то в России по какому-то делу. Расскажите об этом подробнее. Ну, я хочу призвать всех крымских татар, которые сейчас находятся в Бельгии. Мы долго искали болевые точки, по которым можно, находясь в эмиграции, бить по России. И нашли эту точку. Если кто из наших соотечественников имеет статус международной защиты, и есть доказательства, есть доказательства на бумагах о преследовании, ну, как вот у меня, тогда вы можете смело подавать не в суд, а в полицию, в прокуратуру. Ну, в моем случае это отказ о заведении уголовного дела по факту нападения. Я получил отказ. Насколько я знаю, бельгийская прокуратура сделала запрос. Ей тоже отказали. Ну и на основании этого сейчас мои адвокаты, сейчас как по-русски, мои адвокаты возбуждают, просят прокуратуру возбудить уголовное дело против руководства Крыма. А что это дает в практическом плане? Ну, я тоже очень долго спрашивал, что это дает и куда это приведет. Ну, хотя бы такая мелочь, что все фамилии, которые там будут фигурировать, через полгода попадут в международный розыск через Интерпол, как сейчас Россия действует по поводу наших ребят. Всех, кто уехал из Крыма, всех, кто был в батальоне, сейчас все находятся в международном розыске через Интерпол. И они не могут выехать с Украины. Недавний пример, когда один из наших ребят выехал в Турцию, был там задержан, но благодаря нашим
членом Меджлиса, который находится в Киеве, его отпустили, и он вернулся в Украину. Кстати, я и у Гаяна Ханум, который у нас в студии, тоже хотел задать вопрос. Не хочу вот оглашать имена. Я буквально сегодня на ТР узнал, кто-то из коллег сталкивался с такой ситуацией, когда по российским обвинениям, политическим вполне, там у них обычно там, участие либо в Номановиче, либо Джихана батальоне или что-то, люди попадают в список Интерпола, получают красную карточку, и они при посещении даже Турции, которая очень хорошо информирована о происходящем, их задерживают, они попадают туда местные обезьянники. Вообще, как в этой ситуации, каким образом, можно ли найти процедуру автоматическую, когда человек не будет бояться ехать, или теперь все политические преследуемые должны перед поездками в посольствах соответствующих стран выяснять, задержат ли их по российскому запросу? И вообще, каким образом... Я понимаю, мир не готов будет вообще отказаться от красных карточек, поданных России. Да? Вполне бывают и криминальные преступления, по которым мир сотрудничает с любыми режимами. Вот как вы хотите из этой ситуации, как на ваш взгляд? Очень просто. С этого выйти очень просто. Украина людям, которые находятся в списках розыска Интерпола, должна официально предоставить статус государственной защиты. И тогда автоматически все, кто там будут находиться, они будут считаться разыскиваемыми по политическим мотивам, и Интерпол откажет Российской Федерации. Я понимаю, о чем вы говорите. Обычно государственную защиту предоставляют политическим беженцам, которые ищут убежище в другой стране. Но здесь такой немножко правовой казус. Человек едет как гражданин Украины, в Интерпол они попадают как граждане Российской Федерации, хотя не подавали паспорта, не прочее, но они автоматически записаны, да, все, кто прописаны, и они фигурируют там как граждане Российской Федерации. На самом деле, я вот, например, чиновник турецкий, как мне понять, что это не тот гражданин Российской Федерации, на самом деле не настоящий гражданин Российской Федерации, это придуманная Россией штука. То есть нету какого-то правового механизма, как для граждан Украины, которые для нас украинцы. Они не могут быть под защитой украинского государства в силу того, что они и так граждане Украины. Вот в чем казус. Смотрите, Резавей, дело в том, что вот на данный момент из того опыта общения и сотрудничества с нашими правоохранительными органами украинскими напрашивается вывод о том, что в каждом случае проверять отдельно. Почему? Потому что они сами говорят, мы не можем прекратить сотрудничество с Россией, несмотря на то, что Россия признана агрессором, признана агрессия, оккупация и так далее. Мы не можем прекратить сотрудничество в рамках Интерпола. И те запросы, которые дает Россия в Украину по поводу своих граждан, граждан других государств, на них Украина обязана реагировать. Я вам расскажу более. Мы с удивлением узнали, что против моего супруга Исмета Юкселя, значит, открыто криминальное дело и внесен, значит, запрет на въезд на территорию такой страны, как Туркменистан. Вот мы случайно об этом узнали, а это было связано с нашей информационной деятельностью. И в числе публикаций, которые размещались на крымских новостях, была публикация о ситуации в Туркменистане, внутри Туркменистана. Этого было достаточно для того, чтобы внести его в так называемые красные списки. То есть, получается, если бы он не знал об этом и приехал туда... Был бы арестован. Да. Поэтому вот из того, что, к сожалению, такого универсального механизма на всех нету. Получается, что в каждом случае нужно действовать индивидуально. Можно ли, на ваш взгляд, инициировать создание какого-то универсального механизма по сепарированию российских запросов интерполовских на политические и криминальные? Ну, чтобы вы понимали, сейчас диаспора крымских татар, она очень молодая в Бельгии, она состоит в 99% из тех активистов, которые выехали с Крыма и которых разыскивает Российская Федерация. Но нам удалось отработать механизм, и в течение 2 дней мы снимали с розыска. Есть разница политическое убежище и предоставление государством статуса охраны государства. Ну, это такие юридические, то есть плюс-минус одно и то же, но юридически это разные вещи. И мы добились этого, и у нас здесь и есть ребята из батальона, есть ребята, которые разыскиваются, есть ребята из Крыма, которые находятся в розыске ФСБ Российской Федерации, и мы прятали их в первое время, боясь все этого. Но адвокаты очень быстро нашли механизмы предоставления статуса защиты.
И тогда я же говорю, тогда все автоматически, весь розыск Интерпола становится политически мотивированным. Çok sağ Но olun. мы тоже боялись. Çok sağ olun. Это был Риза Асанов на прямой связи с нами из Брюсселя, член бельгийской партии «Новый фламандский альянс». И говорили в том числе о механизмах защиты людей, которые попадают в красные списки, как криминальные преступники, и попадают в разные неприятные ситуации при пересечении границ, посещении даже дружественных Украине стран. Biz geçemez bu şimdi gene bizim meclis sualımızga nazirlik arasında nazirlik değildi. Siz bu dini agentlik arasında ve meclis arasında bir kararname hazırlana ve işbirlik Yok, kararname hazırlanan bakanlar kurulu ve meclis arasında ama bu dini idaresi, dini agentliği bir icracıdır. Onlar bu işlerini alıp vararlar. Şimdi про затвердження порядку закріплення правового статусу представницького органу корінного народу України. Yani böyle bir kararını Ukrayna Bakanlar Kurulu alacak ve bu karara dayanarak temsil organı Ukrayna Bakanlar Kurulu'nun nazirliğinin çalışacak. Yani bu çalışmalar yaklaşık ne zaman kabul edildi? 1 iyul'e kanun kabul edildi. O zamandan beri biz çalışmaya başladık. Birinci Koruşov mecliste geldi. O zaman o vaktin endi aytmağa mümkün minister Tkachenko katıldı. Olena Bogdan. Bayağı detaylı uzun laf ettik. 2 saat devamında. Onların esas meraklanğan noktası bu meclisteki içindeki birinci meclis ne olğanı. Çünkü açıkçası meclis ne olğanı, temsil organları ne olğanı bilmeyediler. Ve sizge kurmak gerek de böyle bir mesajla geldiler. Anlattık, var. Yani zaten var. İkinci tarihimiz de var. Ve ikinci mesele böyle tabii ki onun etrafında suallerini sordular. İçinde saylavlar nasıl geçiyor? Ama bütün nizamnameler, içindeki dokumentler verildi ve bu şimdi taslak. Ben afsus ki onu hepsini anlatıp bulamam çünkü içinde çalışmalar da devam etti. Ama böyle bir bilgi hazırlandı. Ona dayanarak çalışmalar yapılacak. Böyle bir şekilde temsil organı kabul edildi Ukrayna hükümeti tarafından ve ondan sonra gerekli adımlar, gerek olsa finansmanlığı, gerek olsa böyle işbirliği. Meclis temsil organı gibi bir tüzel kişi gibi kabul edilecek mi? Hesabı, şeyi, bunlar peyda olacak mı mecliste? İşte o meselede o vakitte laf edildi. Koruşlar nasıl? Koruşuvlar onlar açıklar, yani açıklardı teklifler için. Biz tabii ki aytaydık. O koruşlar yine teklifler, bakış noktaya nazarlar nasıl edip, nasıl teklifler var bu? Ayrı bir bünye, ayrı bir teşkilat olarak kabul edilir temsil organı. Onun tabii ki şifresi ola, devlet strukturasında hesabı açıla. Ondan sonra anda paralar aktarılınca kontrol edilir. Kontrol tek finans tarafından değil, sizin dediğiniz sual da pek mühim sayfadan. Çünkü kanuna göre temsil organı bütün hesabını yılda bir sefer sayfaya aktarar ve her bir vatandaş ve tabii ki kontrol etken organlar bunu takip edebilirler. Şimdi meclis azaları devlet memurları gibi kabul olunacak mı? Yok, devlet memurları kabul gibi olmayacaklar. Bu temsil organı, organ kabul edilir. İnsanlar işe alınmıyor. Bir devlet memuru olarak işe girmeyemez. Ama aparatı işe alınacak. Bir aparatı olacaktır. Katibi olsun bilmem ne işte saytını alıp baracak insanlar olsun. Tabii ki yani mantıklı olması gerek. Çünkü çalışacaklar insanlar o masraflar, ofis masrafları, aylık masrafları onlar hepsi gösterilecek, açıklanacak ve böyle bir şekilde işler alıp varılacak. Ama anda bilirsiniz reisin muavini, meclis azaları diyen bir noktalar yok. Yani maddeler yok. Bir organ özün içinde karar veriyor. Nasıl bir şekilde oluşa ve böyle çalışırlar. Çünkü karayemlerin
mesele bambaşkadır. Onlar bir STK yani Cemaat teşkilatı. cemaat teşkilatı olarak ortaya çıktılar. Açıkçası onların biraz mesele başkaydı. Onlar bakınız bizde medya var, insan hakları meseleleri var, Kırım'ın bağı, işgal birçok böyle meseleler. Bundaki Karayimlerin vaziyeti biraz farklı. Onların esas amacı o eski onların böyle bir dini yeri var. Onu almaktı. Bu birinci böyle istekleri ve onun teklif edip onun ortaya çıktılar. Meraklı. Şimdi Karayimler, Kırımçaklar öz organlarını kurmağanca mecliste kabul olunmayacak mı? Beraber bunların... Yok. Onlar ayrı. Ayrı temsil, kökenli halkların temsil organları. Yani üç kökenli halk kabul edildi Ukrayna'nın. Demek ki onlar herkes bir şekilde çalışacaklar. Zaten bunda bir meraklı bir diskusiya çıktı. Çünkü onlar aytam da onlar gelgende yani daha doğrusu Nazir oturdu biraz böyle bir resmi bir konuşuv yaptı. Dedi nasıl bir dertleriniz var, nasıl problemalarınız var. Biz her şeye açıkmız. Ama esas işlerini alıp varan bu dini agentlik. Dış agensiya. Sonra onların aytam da ilk yaklaşımı yapınız. Ama biz ne yapayık ki? Bizde endi var. Onu anlatmaya tırıştık. Hatta ve hatta nasıl oldu, neden mındamız, nasıl bir şekilde çalışamız vesaire. Şimdi Allah'ına göre işbirlik imzalanmağının sebebi ve Nazirler Şurası tarafından kabul edilmegen sebebi onlar da sonuna kadar bütün vesikalarını öğrenip çıkmadılar. Siz şimdi onlara bütün nizamnamelerin işlerini verdiniz. Onlar şimdi öğreniler bu nasıl. Çünkü içinden onun altyapısını nasıl kurulganını bilmiyorlar. Doğru aytasınız. Onlar hepsini istediler. Bu da bizim taraf deseniz meclis tarafı hazır her taraftan. Şimdi hükümet tarafı hazırlanan bu şey. Doğru mu? Yani hükümet tarafı indi hazırlanma. Neden hazırlanma? Çünkü indi bir netice var ortada. Böyle bir projekt var ve o projekt bakıla. Şimdi doğru onlar hepsini istediler. Kurultay nizamnamesi, meclis nizamnamesi, diğer bizim böyle dokumentlerini hepsini istediler ve biz onların hepsini aktardık yani daha doğrusu verdik. Onlar bunu incelediler ve böyle bir şekilde şimdiki bu noktadamız. Ama umarım yani en yakın vakitte o imzalanır ve endi kolay bir şekilde çalışır. Bu işler çerçevesinde sayda yapılan. Çünkü teşkilat kanuna göre saytsız hareket etmez. Sayt bir yüz bir bet dep aytmağa mümkün ve faaliyeti, hesabatı hepsi sayfaya aktarılacak. Başka soruya geçeyim. Geçen hafta işte Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin 99 yıl kurulğanının kaydedilgeni de elçiliği de bayağı insanların toplağanı da galiba kaydetmek için Ukrayna'da. İçeri oldu mu bu görüşmelerde şimdi bu mebusların hakkında, siyasi mebuslar hakkında kotermege meselen. Çünkü bu Erdoğan-Putin görüşmesinden sonra haliden anlamadık. Meseleler koterildi mi, koterilmedi mi? Çünkü hepsi mühim. Bütün 150'ye yakın 120'den ziyade mebusların işte akıbeti pek mühim hepimiz için takdiri ama ayrıca meclisin birinci muavini tutulğanında 3. ay Nariman Celal onda meselesi koterilecek edi. Koterildi ama ne belli ne belli değil diye haber var. Bilesiz mi Osman Bey, hakikaten 98. yıllığı benim bilgenime göre. 98. yıllığı kaydedildi. Hakikaten yine her zamanki gibi güzel bir şey yapmaya tırıştılar. İki parçadan oluşan sabahtan iş adamları böyle teşkilatlarını akşam protokol siyasetçilerini topladılar. Yani bizim elçimiz, bizim derken Türkiye'nin Ukrayna'daki elçisi çok tecrübeli bir insan. Şimdi 3. yılında daha evvel Moskova'da görevini yapaydı. Yani Rusya, Ukrayna ne olğanı pek yaxşı bile. Siyasi mabuslar meselesi
hakikaten ona aktarıldı bile bu mesele ve devamlı aytıla ama bu böyle etkinlikler bu konular içinde yani ortaya ayrı bir mevzu olarak koyulmadı. Yani tabii ki onlar bilirler, tabii ki takip ederler. Yani bütün herhangi bir Türkiye meselesiyle ilçiliğine gitmez ama eğer tek bu konularını sorarsanız ayrı bir mevzu olarak laf edilmedi. Ayrıca iki hafta evvelsi bir haberler peyda olğanı, sanki Türkiye istihbaratı bir 5-6 Rus ajansı desem, yoksa kadırıcıların tutuklanğan edi Türkiye'de. İşte bu meselede bu haberler peyda olğan son bir kereden herkes hatırladı. Nariman diyeyim, Ahmet Ahtemşigov'un, İlmi Ağaomerov'un onların değiştirme bu faaliyetini, onların da o vakit Ruslarga değiştirdiler. Bu mesele sizce koterilecek mi? Yoksa bu haberler hiç bağlı değil mi bizim meselesinden? Evet, herkes merkezde özünün koruyor. Mesela Kırım Tatarları dünya siyasetinin merkezinde değiller. Biz işte çetten bazı da hatırlasalar ola ama işte biz de törge çıkıp o meselelerimizin koteredirmiz. Bu haqda ne düşünüyorsunuz? Keşke öyle olsaydı. Biz bir parçalardan bir mozaik oluşturamız. Yani Türkiye'de olup biteni uzun üstümüzge proyeksiya böyle yapmaya tırışamız, aktaramız. Keşke öyle olsaydı ama malum olğanı gibi yani o zaman denişuf yapıldı ki o zaman bu denişuf olğanı başından beri aytılmadı. Biz bu sonra bildik. peyda olğanda Habertürk'ün yardımının tabii biz düşüneydік öyle bir güzel bir atıfta bulundular. Bir karşılıksız bunu böyle başardılar ama sonra ortaya çıktı ki uç katilini o tarafa verdiler ve siz doğru ayttınız öz programda o Çeçen diasporası ne kadar canı ağırganını hepimiz bilemiz. Şimdi bu vaziyette bunlar tutuklansa denişuf için bir materyal olacak mı olmayacak mı da belli değil. Ben bilesem bu Nariman Cilal ve diğer bizim Ahtemov kardeşler meselesinde hepsi bir herhangi bir hareket için son noktasını yani en azından birinci приговорunu bekleyecekler. Çünkü anlamak gerek nasıl bir vaziyette obalar, elbette ağır vaziyetteler, elbette olmasın deyip mahkeme bazıda yıllardan sürüyor. Birinci karar bile bazıda yoksa sizce Ruslar pek uzatmazlar, tez çıkarlar. Bilirsiniz mi bu meselede benim büyük arkadaşların tecrübesine dayanarak aytam, onların fikirleri. Ben tabii ki Kırım'da birçok şeyden geçtik ama bu tür şeylerden geçmedik. Ama geçken insanlar değiller ki Nariman Cilal ve Ahtemov kardeşlerin davası uzun sürmeyecek. Uzun uzatmayacaklar. Bu 26 Fevral davası gibi böyle aylarca bakılmayacak. Neden? Çünkü onlar başka yolunu gittiler. Siyasi yolunu sayılamadılar. Vakti yine siyasi yol. En azından Çigoz'da, İlmi bir siyasetçi gibi siyasi miting için doğru mu? En azından yani adamın öldürmesine sebep oldu diye çıkardılar adam öldürmesine ama siyasi miting devamında. Şimdi iş siyasetini koşmadılar bile. Sanki adi bir cinayet gibi bildirilir. Değilsiz bu yılın sonuna kadar olur mu birinci karar yoksa? Ben tam ne olğanını bilmiyorum. Şimdi sebebi şöyle. Yani hızlandıracaklar. Neden? Birinci növbetten o 26 Şubat ya da diğer 3 Mayıs mesela davasını alsak 26 Şubat anda çok adam katıldı ve çok şahitler vardı. Bunu sorayık, bunu da sorayık, bunu da sorayık. En azından formal tarafından o yolun geçtiler. Nariman'ın davasında o kadar çok şahit yok. İkinci o gizli şahitler mi diyecekmiz artık, iftiracılar mı diyecekmiz artık. Herhalde iftiracılar mutlaka bulunacak ve onların aytkanlarına göre o neticeyi çıkartacaklar. Ama başka da bir şey var Osman Bey. Şimdi bilirsiniz bu Ukrayna-Rusya arasındaki Halkara Mahkemesi'nin çalışmaları da başlandı. Eğer hatırlarsınız 2017 senesinde Ukrayna Rusya'ya verdi. Konvensiyaya za göre finansирование terrorizma ve diğer maddelere göre. Ve ırkçılık hakkında Kırım'dan bağlı ırkçılık rezolüsyasına göre. Evet, anda hepsi bu mesele de Kırım'a bakan. Eğer hatırlarsanız 2017'de verdi. Ondan sonra uzun bir süre Ruslar itiraz ettiler. Mahkeme bakmayacak mıyız? Jurisdiksiya var mı yok mu deyip karar verdiler. Ondan sonra orta değil ara kararı çıktı.
ve Ukrayna bütün delillerini, bütün kanıtlarını bergen son Rusya uzatıp cevabını tartıp kaytardı. Endi bu mesele anda yeniden bakılacak. Çünkü bu prosedürler uzun süre ama vakit geçince yapıla. Şimdi Rusya'nın esas anda çok maddeler var malum olganı gibi ama maddelerden birisi meclis ve meclis ekstremist teşkilatı olarak gösterili. Şimdi Nariman davasını bir kanıt olarak gösterecekler. Bakınız bu sizge aytaydık ekstremist teşkilatı. Buna onların böyle faaliyetleri var ve bu davayı menimcesine hazır neticesinin böyle ortaya koyacaklar anda. Onun için pek fazla uzatmayacaklar gibi mahakeli ama herhangi bir hareket için Ukrayna'nın hareketleri yani Türkiye mi olsun, Rusya mı olsun ya da başka bir halkara piyasasında olsun anda bu davanın bir neticesi olmalıdır. Sizcesine halkara mahkemeleri için bunların cinayi işleri mecliske karşı meclis faallerine karşı avadan alınğanı, boşuna olğanı anlaşılmay mı yoksa onlar bu Rusya'nın itirazları kabul edecekler mi? Onlar halkara mahkemesine mi sorarsınız? Allah'tan halkara mahkemesi böyle tecrübeli adamlar oturarlar. Bu zamana kadar bu mahkemede, bu bir mahkemede. Çünkü da insan hakları mahkemesi var. Bu ayrıca bir... Bu halkara cinayi mahkeme galiba. Yok, bu Международный суд ООН. ООН, da. Kriminalne o ayrı benim bilgime göre. Bu davada yanlış hareketlerini görmedik. Nasıl hareketlerini görmedik bilirsiniz mi? Bu şeyde aşamada jurisdiksiya meselesinde bu hakikaten bakılır kararı hakikaten başarıydı. Çünkü Ukrayna'dan evvel Gruzya başvuru yaptı. Kabul etmediler. Katar'ını kabul etmediler. Ve anda şimdi Ukrayna'dan son Ermenistan-Azerbaycan davası bakıla ve mahkeme datuşne bakacak mı bakmayacak. Ama Ukrayna'ya bakacakmız dedi. Yani bu demek istedim bu zamana kadar yanlış adımlarını görmedik. Ama şöyle bir şey var. Ruslar anda gelip hakikaten hiç böyle beti kızarmadan, utanmadan olmayacak şeylerini ortaya koyarlar. Ve olmayacak şeylerin arasında bu tabii ki Kırım Tatar Milli Meclisi. Ben bilesem endi böyle bir fikirler var tabii ki aytıla endi tek ekstremist teşkilatı olarak değil endi terörist teşkilatı olarak da gösterebilirler. Nariman'ın davasına dayanarak. Bugün haberlerinden görüştü belli hukukçumuz ve advokat Edem Smedleyev'in de tutuklanması 12 günlük bir tutuklaması var. Sizcesine bu neyle bağlı? Indi advokatlara karşı baskı. Bu baskı mı aslında yoksa sersemlik mi bu? Çünkü bir taraftan yazılar da namı daha ziyade olur. Çünkü bu indi advokatların ahın bozulmasıdır. Ama ikinci taraftan baksamız Sovetlerin sonunda bir kurulgan memorial teşkilatı onu bugün haber okudum. Memorialını yasaklamağa isteyik. Şimdi biz çok şey yasakladılar ama Gorbaçov'un vaxtında kurulgan şeylerge tiymez edi Putin. Onun için şimdi tilmegen şey, tilmenecek insan teşkilat kalmadı galiba Ruslar için. Evet, medyalarını yasakladılar ya da bu şey koydular. Mutlaka haber dağıtқанда. Yabancı agent. Evet, yabancı şey paranın çalışamız deyip. Bilesiniz mi Osman Bey, ben şimdi bu Kırımskaya Solidarность böyle bir hukuki hareket Kırım'ın içinde ben onlarını takip ettim. Yani 2016'dan bu yana ciddi bir evolüsyonu geçtiler. Çünkü ilk adımlarını hatırlayın biz o zaman gazeteciler, jurnalistler olarak onlarla çalışıyorlar. Hakikaten ilk adımlarda biraz böyle şey acemi gibi çalışıyorlar. Mesela haber başlana bir görüntü bir şey bir insanlar turalır. Ne oldu, ne pıtı, polisler kim, insanlar kim anlamadık. Tabii siz de herhalde bunu yaşadınız gazeteci olarak. Ayrıca bağlanaydık, ayrıca soraydık. Bayağı insanları renklerinin geçti, o grende okudu, bayağı şeyler oldu. Tabii ondan sonra geldiler, gittiler. Onu aytmayız ama ciddi bir evolüsyadan geçken son bakınız şimdi ciddi bir teşkilat gibi çalışıyorlar. Onların tek habercilik değil, onların sosyal faaliyetleri var. Böyle hukuki faaliyetler. Meclis sayfasında başarılılar ziyade sayfeleri. Yani ya sayfa olarak sayfa açtılar, sayfa devamlı ciddi. şeyde apaçıklar, sosyal medyalarda apaçık.
çıklar. Ondan sonra tek bırak habercilik, sosyal ve diğer hareketler. Faaliyetleri faaldir ya. Tabii, men bilesem bunu biz görmeyemiz. Bunu Kırım'da da Koreliler. Kırım'da da Koreliler ve herhalde akılları yeti analiz yaparlar. Ve bir şekilde ona dokunacaklar, diyecekler. Yani şimdilik böyle baskı yaparlar. O advokatlarını tutuklarlar, 12 günlük ceza verirler. Ondan sonra nasıl bu şekilde hareketlerini edecekler belli değil ama yaxşı olmayacak. Daha böyle ciddi, daha baskıcı bir şekilde davranacaklar. Sonraki sualım, evet siz mesuliyetli değilsiniz. Bu en azından medyadan siz mesuliyetlisiniz. Onun için medyadan ziyade soradım ama bu da meraklıdır çünkü bilirsiniz diasporalardan yakınsınız en azından Türkiye'dekiler. Kongresin meselesi kaldırıldı mı? Şimdi var mı bir belli bir şeyler? Afsus ki laf edilmiyor. Yani böyle laf edilmiyor. Ortada yok, görüşmeler yok. Bilmiyorum belki bu ama doğru değil her şey koronavirüske atmağa. Çünkü insanlar artık alıştı o rejimde çalışmağa. Şimdilik... Neler yürüyorlar. Endi Avrupa'nın ve nazarları bile görüşüyorlar. Endi anlahama göre biz aytmayayım. Bir şart mümkün koymağa işte aşılanған insanlar kabul edilecek ya da bilmem ne onu çaresini tapmak mümkün. Şimdi yani zemanevi şarayetleri o şekilde olmasın, o şeklin yerine haber olsun. Var mı ve ne için kötürülmüyor bu meseleler? Yani o niçin kötürülmüyor hakikaten sormak mümkün. Çünkü çalışmalar vardı. Hatta ve hatta uzatıldı. Cedveller kurulaydı. O ciddi bir şekilde çalıştılar. Yaklaşık 200 teşkilat topladılar ve tek Ukrayna'da değil Kırım'da, Türkiye'de de o teşkilatların listesi yenilendi. Yani neden toktatıldı onu anlamak mümkün değil. Çünkü en yakın herhalde yani bu çalışmaların bir şekilde etiklemek lazım ve onlar yapılacak. Soran bekim akça yok mu yoksa geçirmege yoksa bu da problema değil. Yani ama Türkiye'nin yardımına geçken forum. Geçken sefer bu sefer de yardım edecek mi yoksa bu sefer? Ya men bilesem Türkiye başvuru yapılsa Türkiye yok demeyecek. Türkiye Kırım platformuna da destek vermeye hazırdı. Ama kabul etmediler. Çünkü o zaman sağdan soldan içinde para taptılar. Ama ona bile kol uzataydı. Böyle bir kongreske yardım etmez mi? Yani men bilesem o akça meselesi değil, o sıkıntı değil. O içindeki bizim böyle dezorganizasyon gibi meseleler. Ama tabii ki en yakın vakitte buna bakmak lazım. Çünkü meclis gibi değil kongres. Daha serbest ve böyle en azından Kırım'ın içinde baskı altında değil. Ya burası bugünkü lafımız bilesiz tenkitler geçti. Bu teşkil olmalı. Bu da teşkil edilmedi. Böyle biraz işte doğru anladınız. Bunun tenkit için tenkit değil ama peyde olan suallerini götürmek için sorarsınız men cevaplayayım. Hakikaten men şahsen mesuliyetliğinden kaçmayayım ve yoksa yok deyip aytam ve doğru değil. Yani yapmak lazım. Çünkü insanlar bunu bekliyor. İkinci çalışan bir organ. Madem özne böyle bir program koya ve ayta men 5 yıl içinde yenileneceğim ve saylav geçireceğim. Neden yapılmay anlamak mümkün. Ama en azından bugün öğrendik. Bu kanun sağ olsun kanun kabul edilgenini onun yardımıyla meclisin indi informasyon en azından faaliyeti sayfası peyda olacak. Şarttır ve men yine de bakınız çünkü men de geçken sefer kırdım meclis sayfasına hakikaten uzun bir vakit çalışmağını bilem ama en azından şöyle bir haberlerden tola meclis azaları reisi Facebook'a koya ya da diğer sosyal medyalara o haberler aha sayfaga öyle yenilir. Ama yeterli değil. Kendi eminim ki istatistikadan alsanız büyük bir okuyucusu yoktur. Çünkü alışkanlık yok meclis sayfasından haber almaya. Çünkü o günde herkes o Facebook sayfasında bir şey koyar. Biraz Facebookçuluk ayrıdır, blogerlik ayrıdır ama teşkilatın işi, temsilcilik organının işi ayrıdır. Yani doğru değil. Bugün yukarı şuran, bugün sayt yerine biz hepimiz ya Razumkov'un ya da bilmem şimdi kim Stefanyuk'un sayfasından girecek olsak biraz mizah gibi görünür. %100 haklısınız çünkü o konuda ben gazeteci olarak sizge aytam. Kaç sefer bizge sual soruldu. Meclis sayfası niçin çalışmıyor? Çünkü insan herhangi bir şey olgan son ki ilk vakitlarda Kırım'da bilesiniz bir şey olganda böyle bir dikkat pek büyük idi.
ilk ақылына келген Меджлис сайфасына бақып, андан хабар алмақ. Біз шақсен өзіміз де суалінен раст келдік. Onun için bunu en yakın vakitte tüzeleyip yapmak gerek. Ama içindekini de ben sizge aytayım. Tekrar özümüzni aklamak için bizde toplaşıv geçti. Yeni sayfa için, yeni strukturası için. Hatta ve hatta bu sayfaya kim bakacak endi belli oldu. Lehası var da. Da, endi bu adam belli oldu. Adını vermeyeyim çünkü o aytacak bunu. Ama şarttır. Faal için şarttır. Çok sağ olun. Gayana Yükselen Milli Meclis'in azası bugün bizim efendimizde bayağı tenkibi böyle bir suallerge cevaplarını verdi. İnşallah yine bir ay içerisinde devam gerek olur. Daha sık olabilir. Daha sık olabilir. Çok sağ olunuz. Haberlerden son ki bugün stüdyasına davet edeyim sizni. Derенdir denizin suvunda kayık. Ne güzel adasın, mақтауға layık. Yüksektir dağların, serindir avan. Bilmeyim ne vakit bakılır davan. Savar mı tumanım, başında çatırdağ. Korer mi o günni, menim başım sağ. Якщо ваші права порушено, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини зі зверненням через онлайн-приймальну, гарячу лінію або ж надсилайте письмові звернення за адресою. Окупанти кинули Едема Сімідляєва до ізолятора з жорсткішими умовами, ніж зазвичай в адміністративних арештах. Про це заявив адвокат Еміль Корбєдінов. Він відвідав заарештованого колегу в ізоляторі тимчасового тримання. За словами Корбєдінова, там тримають лише тих, кого судять у кримінальних справах, а адмінарешт зазвичай відбувають у спеціальному ізоляторі з м'якішими умовами. На думку Корбєдінова, це виклик для усіх адвокатів, які захищають політв'язнів. В очередной раз, то есть система пытается наказать, пытается запугать адвокатов, которые профессионально хотят помочь людям, которые действуют профессионально в рамках закона и так далее. Да? Вот, я увидел его, вот, посетил его, он передал огромные слова благодарности всем тем, кто включился в процесс его защиты, да, в отстаивание его права на свою профессиональную деятельность.
Едема Семедляєва покарали одразу за 2 справами. Окупаційний суд Центрального району Сімферополя засудив адвоката до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. Сотні людей долучилися до флешмобу на підтримку Семедляєва. Вони фотографуються з його світлиною, написом «Руки геть від Едема Семедляєва», «Волю народному захиснику» та іншими. Підтримку люди поширюють у соцмережах. В МЗС України вважають переслідування Едема Семедляєва порушенням його професійних прав. Про це повідомила у Твіттері перша заступниця міністра Емінія Джепар. Комісарка Ради Європи Дуня Міятович заявила, що окупанти чинять перепони правозахисникам. А у представництві президента України в Криму закликали негайно звільнити адвоката. Закликаємо Російську Федерацію негайно звільнити адвоката Едема Семедляєва, припинити хвилю репресій та переслідувань в тимчасово окупованому Криму щодо громадян України за їх політичні погляди, позицію та переконання, а також у зв'язку з їх професійною та громадською діяльністю. Висловлюємо підтримку Едему Семедляєву. Україна робитиме усе задля притягнення винних у цьому та інших злочинах до відповідальності. 25 жовтня Едем Семедляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб, мовляв, перевірити наявність екстремістських татуювань. Зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Семедляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горизвісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців, та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбєдінова. На Східному фронті поранено українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, боєць під наглядом медиків у задовільному стані. З артилерії калібру 122 мм та 120-х мінометів російські окупанти гатили у бік оборонців Мар'їнки та Новозванівки. Біля Зайцевого скидали постріли ВОГ-17 з безпілотника, а на Луганщині фіксували проліт російського апарату і, ймовірно, Орлан-10. Ворог також провокував біля Троїцького, Гнутового, Луганського, Широкиного та Кримського, застосувавши гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 12 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Міноборони отримало від СБУ вилучену російську зброю вартістю у 1 мільярд гривень. За повідомленням Служби безпеки йдеться про 500-тонний арсенал, який контррозвідка вилучила у ході спецоперацій. Це 36 ракет для зенітно-ракетного комплексу «Печора» та супутнє обладнання, двигуни та комплектуючі до вертольотів та літаків, запчастини для танків, БТРів та іншої бронетехніки, реактивних систем залпового вогню, а також гранатомети, тротил, фосфорна та соляна кислота. Зброю визнали речовими доказами у провадженнях СБУ та арештували. Міністерство оборони погодилося прийняти це майно на баланс, а суд та уряд санкціонували передачу. Російські державні компанії використовували територію України для транзиту товарів військового призначення та з невстановленою метою накопичували їх на території України. Але не як військове майно, а як технічне майно загального вжитку. СБУ відкрила за цим фактом кримінальне провадження. В подальшому було встановлено, що документальні відомості про легальне ввезення та зберігання цієї військової продукції були відсутні. Використання вказаного військового майна значно посилить матеріально-технічне забезпечення та стан бойової готовності Збройних сил України. Підтримка медіа, які були вимушені залишити окуповані території, має бути подвоєна. Про це заявила віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. Вона додала, що зараз напрацьовується стратегія підтримки таких медіа. Верещук також мала зустріч з міністром фінансів, де обговорювали збільшення державного фінансування удвічі. Міністр сподівається закріпити це уже у державному бюджеті на наступний рік.
Ми збільшимо фінансування вдвічі. Я дуже сподіваюся, що міністр фінансів, який відчув весь мій, так би мовити, емоційний біль, коли я казала, що ми не допрацьовуємо інформаційно, і ми якраз повинні допомагати тим людям, які приїхали до нас з тимчасово окупованого Криму, з Донецької, Луганської області, бо вони як журналісти, вони як переселенці, як ніхто знають. І коли людина вмотивована не тільки матеріально, а ще й емоційно, так прив'язана до тієї землі, куди вона хоче повернутися як до своєї домівки, це дуже важливо. Я сподіваюся, міністр фінансів пан Марченко мене почув. 24 тисячі нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. До лікарень шпиталізовано більше 4 тисяч людей, 750 померли. У Міністерстві охорони здоров'я закликають українців не відтерміновувати вакцинацію, аби захистити себе від хвороби або її важкого перебігу. За даними МОЗу, в Україні вакцинований вже кожен п'ятий. Тим часом в Україні запускають 2 нові ковід-сертифікати – дитячі та про одужання. Дитячий ковід-сертифікат можна згенерувати, якщо дитина отримала хоча б 1 дозу вакцини. В Україні щеплення від коронавірусу можна робити дітям від 12 років препаратом Pfizer. Сертифікат про одужання отримують ті, кому лікар встановив діагноз та вніс його до електронної системи. У дії цей сертифікат мав з'явитися 8 листопада, однак нині він ще перебуває на останній стадії тестування. Ті, хто хворіли на коронавірусну інфекцію не більше, ніж 105 днів тому, від моменту запуску функціоналу, зможуть отримати сертифікати. Лікар має внести до електронної системи охорони здоров'я медичний запис про встановлення діагнозу на COVID-19. Таким чином, термін дії нового документа буде становити 90 днів на 15-й день від встановлення діагнозу. І отримати такий сертифікат можна не більше, ніж 2 рази на рік за наявності внесених даних до електронної системи охорони здоров'я. А в окупованому Криму знову фіксують коронавірусні рекорди. Вже 1182 нові випадки COVID-19 за минулу добу. 32 людини не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. 16 тисяч нових заражених коронавірусом за добу. Для Нідерландів це антирекорди з початку пандемії. Палати інтенсивної терапії у лікарнях заповнюються дуже швидко. Медики вже закликали уряд запровадити частковий локдаун, щоб стримати нову хвилю. Тим часом до мобільних центрів тестування приїжджає дедалі більше людей. Останні 2 тижні був сплеск тестування. Спочатку зростання було незначним. Ми додали ще 1 пункт, а потім щодня людей ставало дедалі більше. Тепер із самого ранку черги. Багато хто приїжджає без запису, тому що їм дуже потрібен тест. При цьому люди кажуть, що сюди приїжджають не лише ті, хто цурається щеплення від ковіду. Варто зазначити, що у Нідерландах повністю вакциновано близько 85% населення. Це не пов'язано з тим, що люди не вакцинуються. Я, наприклад, зробив щеплення, а потім захворів і мало не помер. Вона також. Багато хто зробив щеплення, потім захворів. Не думаю, що тут лише невакциновані. Загалом голландці не хочуть нових обмежувальних заходів. Я вже втомився працювати вдома за ноутбуком. Не хочеться ще одного локдауна. Відчуваю, що все погіршується дуже швидко. Поки що уряд обмірковує подальші дії. Якщо частковий локдаун повернуть, це стане першим подібним випадком для Західної Європи з літа. У разі закриття Україні припинять роботу кінотеатри та театри, запровадять заборону на масові збори, а кафе та ресторани мають закриватися раніше. Великі продавці одягу та взуття в ЄС переміщують виробництво з Азії. Китай, В'єтнам та інші країни втрачають статус світових фабрик. Компанії відлякала глобальна криза в постачаннях. Контейнеровози застрягли у чергах біля великих портів. На товари чекають місяцями. Тепер фокус поступово зміщується до таких країн, як Болгарія, Україна, Румунія, Чехія, Марокко, Бразилія та Туреччина. Ця фабрика у Боснії та Герцеговині виробляє одяг та взуття. Каже, що у першу половину 2021 року зробила стільки, скільки було за весь попередній рік. Здебільшого європейські виробники взуття мали фабрики на Сході, у Китаї, Індії чи інших країнах. Можна точно сказати, що попит на нашу продукцію та послуги з боку великих взуттєвих мереж Євросоюзу останнім часом зріс. Власник підприємства каже, що з ним зв'язалися уже десятки компаній.
Ми кілька разів провели екскурсії нашою фабрикою. Деякі замовники оголосили про початок співпраці в другій половині листопада, на початку грудня. Експорт із Азії продовжує скорочуватися. На початку цього року багато які компанії зіткнулися з проблемами в роботі в Південно-Східній Азії. Причина полягає у високих логістичних і транспортних витратах, а ще в дуже утруднених умовах ведення бізнесу, транспортування та логістики. Як очікується, Туреччина цього року експортує рекордний обсяг одягу завдяки зростанню замовлень з Євросоюзу. При цьому багато компаній, як і раніше, сильно залежать від В'єтнаму, де недавні зупинки виробництва призвели до серйозних збоїв. Деякі великі компанії, такі як Коламбія, уже попередили, що будуть затримки з випуском осінніх та весняних колекцій. У деяких випадках очікують недостатнього розмірного асортименту. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину. Документальний фільм про повернення кримських татар на батьківщину з вигнання, її цінність та значущість боротьби за неї був двічі показаний на міжнародному кінофестивалі тюркського світу «Коркут-Ата». Головний герой – кримський татарин Енвер Муслядінов. Попри заборону радянського режиму, він повертається до Криму ще у 70-ті роки минулого століття. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину, був знятий у 2015 році колективом телеканалу АТР. Сценаристка фільму, ведуча телеканалу АТР Ельмаз Асан, режисер Лявєр Дваджієв, представник меджлісу кримсько-татарського народу у Туреччині, режисер Зафер Каратай заявив про важливість представляти Крим на кінофестивалі тюркського світу. Показ цієї картини нагадує усьому світу про Крим та його окупацію, заявив Каратай. Ельмаз Асан вважає, що історія повернення кримсько-татарського народу на батьківщину свідчить про те, що боротьба обов'язково завершиться перемогою. Я дуже рада, що наш фільм демонструють на такому масштабному майданчику. Цей фільм важливий тим, що ми розповідаємо про повернення кримських татар на батьківщину. До цього тут показували про депортацію, але повернення було не менш важливим. Люди жертвували собою заради батьківщини. І це ми показали тюркському світу в нашій документальній стрічці. Люди мало про це знають. По-перше, в рамках таких проєктів один з одним знайомляться. Країни дивляться картини інших країн, у яких відображається їхнє життя. По-друге, минуло 30 років від розпаду Радянського Союзу. На прикладі фільмів, які знімаються в країнах колишнього Радянського Союзу, ми можемо побачити, наскільки змінилось мислення у людей, наскільки країни стали незалежними. Участь України в цьому фестивалі дуже хороша можливість для України продемонструвати своє ставлення до кримських татар. Від цього залежатиме ставлення тюркського світу до України. Це можливість показати, що це інша самостійна країна, яка не є частиною Росії. Мене вразили кадри Бахчисараю, особливо ті, що знімали з висоти пташиного польоту. З фільму можна зробити висновок, що це був дуже хороший менеджмент, гарна робота оператора і звукорежисерів. В цілому мені дуже сподобався фільм. Фільм «Ті, хто відкрив шлях на батьківщину» дуже інформативний і водночас дуже драматичний, що надає цій стрічці більшої цінності. Пані Ельмаз дуже добре попрацювала над сценарієм. Окремо хочу виділити драматургію. Вона була якісно відпрацьована в цьому фільмі. Те, що цей фільм показують на фестивалі тюркського світу, це вже досягнення Коркут-Ата. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Hayırlı akşamlar. Bugün yani akşam bölümünün ikinci saati Українською баражемось. Цей блок будемо говорити українською мовою. У нас в гостях Олексій Гетьман, учасник АТО, старший офіцер батальйону оперативного призначення імені Кульчицького національної гвардії, роти огневої підтримки в 15-18 роках. Правильно? Так, в 16-18 Олексій Гетьман. Будемо говорити. Ну, ось про що до цього підведусь новинами. Стягування військ Сполучені Штати Америки стурбовані концентрацією військ Росії поблизу українських кордонів. Вашингтон попередив своїх європейських партнерів про те, що Росія може піти на вторгнення до України. Про це повідомляє Bloomberg. За даною агенції, оцінки Вашингтона ґрунтуються на інформації, якою американська сторона ще не поділилася з Європейським Союзом. Як кажуть чиновники, знайомі з думкою Білого дому, ця інформація підкріплена загальнодоступними доказами. Представники адміністрації президента США Джо Байдена поки не надали своїх коментарів з цього приводу. Я не знаю, чи якщо у нас нема цього. Так, а в Кремлі назвали необґрунтованими нагнітаннями заяви Сполучених Штатів про плани російського вторгнення в Україну. Про це каже речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Інтерфакс. Подобные заголовки – не что иное, как пустое, безосновательное нагнетание напряженности. Россия ни для кого не представляет угрозы. Провокационных действий больше. Вы видите ситуацию в Черном море. Вы видите активную разведку самолетов НАТО, самолетов-разведчиков, в том числе американских. Конечно, это не может оставлять нас индифферентными к происходящему. Мы должны быть начеку. З минулого тижня вся ця інформація з'являється. Є експерти, як Олег Жданов, який військовий експерт, який казав, що 85 тисяч російських військ вздовж всіх кордонів – це, ну, як він сказав, це його цитата, ніщо, це звичайно загальна їх нормальна кількість, і це вздовж всього такого довгого кордону, який включає в себе, зараз ми розуміємо, не тільки окуповані частини Луганської, Донецької області, а Росію, Білорусь, Придністров'я, анклав сепаратистський та і Крим окупований, що це не так вже багато. Що скажете ви? Ну, по-перше, мене трошечки дивує ця фраза, це слово «нормальна кількість». Тобто на кордонах нашої країни стоїть 2 російські армії. Чисельність приблизно 90 тисяч людей. Що значить нормально? Біля яких кордонів інших країн стоїть інша армія в такому розмірі? В розмірі війська в розмірі 2 армій кількістю 90 тисяч людей. Якщо це нормально, ну тоді у нас різне тлумачення слова «нормально». Тоді ми можемо з чимось порівнювати для людей, які не фахівці в цій справі. Зазвичай, коли не було війни, а яка була концентрація військ на цих кордонів? Ну, це, наскільки я розумію, це був західний Південно-Західний військовий округ Російської Федерації, і там знаходилось разів в 10 менше військ, тобто вони не були сконцентровані. Тобто до 10 тисяч, ну, так? Там знаходилось, звичайно, дві армії мають, ці 2 армії, що стоять зараз біля наших кордонів, вони мають постійне місце дислокації, так називаємо ППД, постійне місце дислокації. Воно не знаходиться на кордоні нашої країни. Війська стягнуті саме до кордону нашої країни, і казати про те, що це нормально, це є ненормально. Це є реальна загроза повномасштабному вторгненню. Це не перша загроза, яка відбувається зараз на наших кордонах. Казати постійно «вовки-вовки», а потім, ну, я в тому прислів'ї не можна, це чергове загострення. Але легковажити з цим – це неприпустимо. На вашу думку, це тим більше зараз воно відрізняється від інших в гірший бік з точки зору можливості вторгнення. У вас є перечуття якісь це до чого? Це до якихось тиску на Захід, на подальші поступки і розмови з Росією? Чи це пряма мета все ж таки вторгнення в Україну? Дивіться, це комплексний з точки зору Російської Федерації Захід, і вони будуть діяти далі в залежності від того, як буде складатись міжнародна ситуація, як буде складатись внутрішньоукраїнська ситуація, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах. Тобто, поки що, ну давайте пригадаємо попереднє скупчення війська, яке було навесні цього року. Чим це закінчилося? Це була певна козирна карта у товариша Путіна при зустрічі з паном Байденом. Це закінчилось тим, що Байден по великому рахунку дав згоду на добудову північного Nord Stream 2.
це був певний тиск на Європу та на Сполучені Штати і через нашу країну. І закінчився він не дуже добре для нас. Що зараз відбувається? Зараз ситуація трошечки відрізняється. Зараз йде сертифікація, да, якби. Трошечки в іншому справа. По-перше, навесні цього року це було навчання, це була демонстрація сили, це було просто скупчення військ для того, щоб це було певні, повторюсь, козирні карти для певних інших політичних цілей. Зараз ситуація трошечки відрізняється. По-перше, немає ніяких навчань, але війська стягуються до наших кордонів. І по-друге, що найбільш хвилює, починають підтягуватися певні резерви, певні тили. Ці 90 тисяч, дві армії, які стоять, це люди, це ударна групіровка, яка може здійснити повномасштабне вторгнення. Але їй потрібні тили, тобто для забезпечення життєдіяльності їжею, зброєю, бензином, мовно кажучи, дизелем. Тобто і ці війська, тилові війська, вони підтягуються. З боку Білорусі підтягується 4-та танкова дивізія з першої танкової армії Російської Федерації, яка нам відома під назвою Кантеміровська дивізія. Тобто в нас ситуація доволі тривожна. І не дарма ж директор Центрального розвідувального управління летав в Москву, і про це йшли розмови з Путіним навіть. Але ми не знаємо, але послухайте, ми з вами входимо в таку площину доволі тривожну. Раніше до відомих подій, які ми знаємо під назвою Вагнергейт, коли Вагнергейт, точніше, давайте поступово. У нас немає жодного розвідувального спутника, який з космосу може фіксувати переміщення військ. Цю інформацію нам надавали наші партнери, Сполучені Штати, наші партнери по НАТО. Після Вагнергейта вони втратили до нас довіру. Не будемо зараз звинувачувати когось там з нашого керівництва, хто там крот, хто здав цю інформацію. Я не хочу переходити в політику, але довіра до наших засобів спеціальних служб, вона трошечки погіршена. Нами не діляться зараз інформацією? Вони не будуть з нами ділитися, тому що ми втратили довіру. Але вони насилають нам сигнали, публікуючи ці розвіддані з дозволу керівництва Сполучених Штатів в засобах масової інформації. 2 тижні тому через засоби масової інформації вони повідомили по великому рахунку нашу країну про те, що на кордонах нашої країни є скупчення армій, є скупчення російських військ, такі армії, і що саме головне, підтягуються тили. Тобто, якщо це не демонстрація сили з точки зору Російської Федерації, а намагання вторгнутися, то їм потрібна підтримка, і оця підтримка підтягується. Тим більше навесні цього року це було відкрите, це була просто демонстрація сили. Зараз це робиться таємно. І вони через засоби масової інформації нас повідомили. Ми 12 днів, наше керівництво нашої країни розказало, що все нормально, все добре, але на 13-й день нарешті ми визнали загрозу. Визнали нарешті загрозу і ще так єхідно подякувала нашим партнерам по, скажімо так, нашим партнерам по НАТО. Сказали, що ми дуже дякуємо нашим американським та європейським партнерам за те, що вони повідомили нас про ту загрозу, яка дійсно існує. Тобто, а чому ви називаєте це? Ви не вважаєте її щиро? Єхідно, тому що, от дивіться, давайте зложимо 1+1. У нас нема спутників, які можуть реєструвати переміщення великих купель, і тим більше таємне переміщення військ. Коли почали повідомляти про це через засоби масової інформації, що йде скупчення, наше керівництво почало заперечувати цьому факту. Просте до вас питання. На якій підставі вони почали заперечувати? Звідки в них може бути інформація взагалі, чи є скупчення, чи нема скупчення? Тому що вся інформація про переміщення військ, вона була від наших партнерів по
північно-атлантичному блоку, в яких є відповідні спутники, які це фіксували. Тобто, краще я закінчу 10 секунд. Якщо б просто було мовчання, яке сказало б, що ми не можемо нічого коментувати, але заперечувати, якщо у вас немає засобів, щоб все перевірити, то це, відповідно, це була якась політична воля з боку нашого керівництва нашої держави, і вона була, а потім через 2 тижні вони подякували за те, що 2 тижні тому і через засоби масової інформації нас попередили про скупчення військ. Давайте подивимося на це висловлювання подяку президента Зеленського, щоб зрозуміти, що мали на увазі. Я мав на увазі, що мені здається, це була єхідність. Весь світ чітко бачить, хто дійсно хоче миру, а хто концентрує майже 100 тисяч військових на нашому кордоні. Шановні, обстріли і вибухи, скупчення і переміщення військ відбуваються на фронті 8-й рік поспіль. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. Наші спецслужби, наша розвідка володіють повною інформацією. Наша армія готова дати відсіч будь-кому, будь-коли і будь-де. Ваша паніка точно не допоможе їй, але може допомогти противнику, стати частиною інформаційної війни і принести країні не меншу шкоду, ніж бойові дії. Такими я приєдную до нашої розмови Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Доброго вечора, пане Павло. Добрий вечір. Ми тут розмовляємо про те, про що йдеться мова вже 2 тижні, про 100 тисяч військ. Загроза – це демонстрація сили, ще вже серйозна підготовка. Пан Олексій Гетьман, який каже, що підтягується не тільки армія, а й тили. Це свідчення скоріше про можливість реального вторгнення на територію нашої країни. Я погоджуюсь з паном Олексієм, що як військовий з військовим в тому, що коли війська висуваються до кордонів, то вони будуть рано чи пізно застосовані. Військові до цього мають готуватись. Фактично відбутись може будь-що. Це приймає рішення політичне керівництво держави, і яке рішення прийме Путін чи його радники, і команда на вторгнення в Україну чи на анексію Білорусі, чи взагалі це залишиться як політичний козир, там якийсь для подальших перемовин з Заходом чи з Україною, це складно сказати. Але ми, українці, Давайте розділимо. Анексія Білорусі. Навіщо її анексувати, якщо Лукашенко в тому стані, коли він може опиратися тільки на Путіна, і, в принципі, він добровільно здає, і, як це називається, без анексії, інтегрує країну разом. Навіщо там застосовувати війська? Якщо їх застосовувати, то проти України. Чи є необхідність військової анексії Білорусі? Зараз поясню. Розумієте, вторгнення в Україну чи в Білорусь – це політичне рішення керівництва держави. Військові, які здійснюють переміщення до українсько-білоруського кордону, на цей трикутник, так скажемо, Росія, Білорусь, Україна, готуються до бойових дій. Чи будуть вони залучені в цих бойових діях, чи ні, це буде приймати рішення Кремль. Але російська армія висунута до наших кордонів і готова до бойового застосування. Ми маємо сподіватися на краще, розраховуватись на гірше і бути готовими до відбиття можливої агресії. Тепер давайте спробуємо проаналізувати частину слів президента Зеленського про паніку. В принципі, я тут трошки не розумів питання до обох, до пана Олексія. По-перше, мирне населення, звичайно, цивільне, не може спокійно реагувати на те, що просто, знаєте, готується вторгнення. Що означає не роздмухувати паніку? До кого це звернення? Я не зрозумів. Треба приховувати інформацію про можливе вторгнення Росії, чи аж до того, як воно не почнеться? Про що йде мова? Як ви це зрозуміли? Давайте так. Є Кантеміровська дивізія танкова,
вона базується в Нарафамінську. Це російська? Російська, російська з першої танкової армії, 4-та танкова дивізія, з дуже потужна, гвардійська, з їхньої точки зору, дивізія. Там багато у них, вона імені Леніна, чи я не пам'ятаю кого. Тобто вона з місць постійної дислокації переміщується майже таємно до кордонів іншої країни. В нашому випадку до кордонів України. Ми не панікуємо, просто нас інформують про це наші західні партнери. Хлопці, підтягується танкова дивізія. В неї танків ледь не більше, ніж в усій Україні. Якщо вона почне атакувати, у нас кордони з Білорусією дуже погано захищені. Там майже нема таких, у нас там десь перекопана лінія, просто там граблями, умовно кажучи, щоб дивитися, хто ходив, хто не ходив. А столиця знаходиться за менше, ніж 150 кілометрів до кордону тому, з Білорусі. якщо буде, борони Боже, вторгнення з боку Білорусі, на що є всі ознаки, що ми не кажемо, що це буде. Давайте ще раз, не кричати вовки-вовки, але це цілком можливо. Коли підтягуються мощні, це дуже потужна Кантеміровська, це дуже потужна дивізія Російської Федерації. Якщо вона підтягується, нам, принаймні, треба там зосередити частину військ з великою кількістю противотанкових засобів, які в нас, на щастя, є. Принаймні це треба зробити. Ми не кажемо, ніхто не каже, що це вже 100% підготовка до війни, що буде 100% вторгнення. Тому що постійно, тут я погоджуюсь з паном Зеленським, в тому сенсі, що постійно кричати, що це дуже погано, що це не перше загострення, цього казати не треба. Давайте послухаємо пана Павла. Треба говорити нам, журналістам, про це загострення, чи ми роздмухуємо паніку зараз і можемо дійсно відпрацювати таку резистентність сприйняття до такої інформації, коли там що 2 тижні буде з'являтися, що готується вторгнення, дійсно можна до всього звикнути, до всього звикають навіть до постійних військових дій. Але казати, нічого, це чергове загострення, це теж неправильна позиція, це не державницька позиція. Казати те, що буде 100% війна, не можна, але треба казати вам, журналістам, казати, що дійсно, це нам кажуть наші захисні партнери, що стягуються війська і стягуються тилові частини військ. Хлопці, це дуже небезпечно. Давайте на це реагувати. Послухаємо теж. Пане Павло, прошу вас. Мені здається, слова нашого президента були адресовані не стільки українським журналістам, скільки нашим американським партнерам. Так, в ретроспективі, якщо подивитись, то після повідомлень американців про накопичення російських військ на наших кордонах, наші посадовці спочатку говорили про те, що це якась дезінформаційна кампанія і нічого не відбувається, а зараз говорять, що це було нагнітання паніки, коли американці повідомляють вже європейських партнерів про те, що Росія може напасти на Україну. Треба розуміти, що РУМО США – це найпотужніша технічна система розвідки в світі. І вона ніколи не нагнітає паніку, вона тільки констатує інформацію. Так скажемо, про супутники пан Гармаш згадував. Американські супутники зараз виявляють об'єкти з роздільністю 15 сантиметрів. Тобто вони бачать не тільки танки, а навіть ті позначки на них, до яких підрозділів вони відносяться. На вашу думку, з чим пов'язана тоді така дивна українська реакція на те, що відбулося з інформуванням? Чому саме так поставилось наше керівництво, так зреагувало на американську інформацію? Це питання. Можливо, наше військово-політичне керівництво не хотіло нагнітати, так скажемо, обстановку перед якимись певними рухами в переговорах з росіянами. Зеленський розраховує на нормандський формат. Наш президент любить заглянути в очі Путіну. Тобто, можливо, тут саме з цією метою, щоб не виникло напруженості напередодні можливої. Не тільки на нормандський формат. Наскільки я розумію, Зеленський досить серйозно хотів і з особистої зустрічі з Путіним, і про це не раз повідомляв. Чи залишається потреба зараз тоді в такій зустрічі, на ваш погляд? Особисто, на мій погляд, я думаю, що в цій зустрічі нема сенсу, бо
Путін, Пісков, інше керівництво, Лавров, вони відмітили пункти, про яких буде вестись перемовини. Вони виключили Донбас, вони виключили Крим. Ну, про що тоді розмовляти? Ми зустрічаємося з людиною, яка організувала проти нас війну. Я думаю, що реакція нашого керівництва, вона пов'язана не стільки з бажанням зазирнути в очі Путіну, бо це вже якась дитяча така поведінка. Я думаю, що ми дуже всі гарно розуміємо, що в нас є велика проблема з енергоносіями, і нам треба якось цю зиму пережити. У нас не вистачає електрики, ми вже ведемо перемовини з Білорусією по постачанню електрики, російської фактичної енергії в Україну. У нас проблеми з вугіллям, у нас проблеми з газом. Я думаю, що йдуть якісь перемовини, скоріш за все, вони мають йти, бо в іншому вірно... Україно-російські ви маєте? Я думаю, що йдуть, звичайно, вони, якісь перемовини йдуть, послухайте, якщо ми залишимось без енергоносіїв в холодну зиму, то ми не тільки будемо віяло виключно робити. У нас може, давайте так, віяло виключення. Люди лежать в лікарні під апаратами штучного дихання. Це смерть цих людей. Розумієте, по великому рахунку, на жаль, вони, наше керівництво, на жаль, довело до такої ситуації країни, що вони коли було дешево газ, коли можна було, все, що треба було зробити, вони не зробили. Зараз вони знаходяться в патовій ситуації. Це цуцванг, це будь-який хід приносить шкоду. Але давайте так, а що робити? Треба відпускати пана Олексія. Єдине, поставлю це питання. На ваш погляд, теж чи погоджуюсь, що на тлі всього цього нагнітання йдуть якісь економічні перемовини? Безумовно, Росія намагається нас загнати в глухий кут не тільки з військової точки зору зараз, і з енергетичної. Всі знають, що нас підганяють в тупік. Москві потрібна дестабілізація внутрі України, після чого можливе військове вторгнення теж. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістичних стратегія 21, був на прямому зв'язку. Фактично, обидва експерти погоджуються із загрозливістю концентрації російських військ на кордоні і економічному тиску, і можливості взагалі самого фізичного вторгнення. Давайте про це поговоримо. Яким воно може бути, чи є і що таке готовність України в 2021 році до такого вторгнення? Україна займає 10-те місто в Європі, Збройні сили України, 25-те в світі по потужності нашої армії. Росія займає друге. І, відповідно, перше в Європі. Перше в світі Сполучені Штати. Якщо буде пряме вторгнення і лобове зіткнення української армії з російською армією, навряд чи ми це лобове зіткнення витримаємо. Тому казати, що ми можемо дати відсіч будь-якому ворогу, ви знаєте, ми зупинили в 2014-2015 році Російську Федерацію, але вони вводили обмежений контингент військ на нашу територію. Вони в основному використовували так званих бійців, терористів ЛНР, ДНР, і майже не було застосована авіація. Якщо заяву зробив пан Лукашенко, товариш Лукашенко, про те, що він допускає у повітряний простір своєї країни бомбардувальники Російської Федерації, то якщо вони почнуть застосовувати ще повітряні сили, повітряно-космічні в них вони звуться, то в нас дуже невеликі шанси витримати прямий лобовий удар. І це може бути повноцінна окупація всієї території України? Так, звичайно. Це цілком можливо. Не всі території, а я думаю, що тільки лівобереж, тільки частина України. І наскільки я розумію, щоб не казати якісь військових таємниць, ми не будемо вступати в прямий бій, ми будемо відходити, ми будемо маневрувати, ми будемо робити різні речі для того, щоб, скажімо так, ми будемо воювати невеликими групами по стандартах НАТО. Всі знають ці слова Альфа, Браво, невеличкі групи, які один одного підтримують, які ми будемо кошмарити. Ми таке робили в 2014-2015 році. Ми будемо кошмарити регулярні війська Російської Федерації, але такої битви, як всі чомусь собі, багато хто так вважає. Це буде не Сталінградська битва. Ні, я хотів саме послатися на Другу світову, це не буде така битва лоб в лоб, тому що битися з армією, яка кратно переважає твою, а це просто покласти людей в полі бою, на полі десь, щоб вони, це просто
покласти армію. Цього, ну, у нас, окрім політичного руководства країни, є ще військове руководство, і зараз воно більш-менш адекватні люди нарешті стали керувати. І залишилось багато людей, які фахові офіцери і генерали. Вони знають, як вести бойові дії, і вони дійсно будуть давати відсіч. Але вона буде не виглядати так, що ми стали в якусь лінію і починаємо хто кого переб'є. Ні. Тоді у нас шансів взагалі не буде. На прямому зв'язку Олександр Островський, професор, білоруський дисидент. Доброго вечора, пане Олександре. Добрий вечір. Ми з вашими колегами білоруськими минулого тижня це саме обговорювали, і вони теж не виключають, що може бути вторгнення в Україну з боку Білорусі. Як ви оцінюєте, наскільки ця загроза дійсно стає близькою, і чи це може означати, що разом з росіянами буде білоруська армія? Ну, на теперішній час мені подобна ситуація виглядає ще поки що маловероятно. Треба сочити за розвиттям подій на межі з Польщею, на межі з Литвою, але до деяких подій, які мали вот такі трагічні наступства для льосів наших обидвох народів, я маю на увазі білоруський і український, я думаю, що про це клопотиться трошечки завчасно. Чому? Може бути, як я звичайний громадянин, не маю ніякої інформації, але мені здається, що головне, на що зараз націлюється Лукашенко і Путін, це все ж таки межа з Польщею і межа з Литвою. На вашу думку, ця міграційна криза на кордоні двох країн Європейського Союзу, її кінцева мета яка? Щоб що? Головна проблема Лукашенки в дадений час – це санкції. Четвертий пакет відбувся, погрожає п'ятий пакет санкцій. І ця вся ситуація погрожає вельми істотно погоршити економічний стан Білорусі. І, натурально, погоршити ситуацію влади. Тому я бачу, що головна мета Лукашенка на те, що націлюється, це спробувати шляхом створення цього кризису міграційного, шляхом погрози, сприяння тому, як утікачі з Близького Сходу могли трапити на територію Єврозв'язу, гэтым способом він хоче домогтися перемог і відмінити ті санкції, які є, а як мінімум не допустити з'явлення п'ятого пакета. Дякую дуже вам за те, що включилися в нашу розмову. Це був Олександр Островський, білоруський професор і дисидент, який вважає малоймовірним все ж таки вторгнення білоруської армії і росіян з білоруського боку. Хоча інші його колеги, і от Саніков, кандидат в президенти, і Тетяна Попова, білоруська журналістка в Україні, вони вважають, що після минулого тижня це цілком ймовірний сценарій теж. Ну, дивіться, казати можливо чи неможливе вторгнення, починаючи з 2014 року, воно вже було. У нас забрали Крим, на каналі якого ми знаходимося, у нас забрали частину території Донецько-Луганської областей, тому і тут правильно було сказано президентом, що за останні 8 років це не перше загострення, але деякі загострення перетворилися на втрату території і в загибель багатьох наших співвітчизників, як військових, так і мирних людей. Невелику ретроспективу. А загострення березня-квітня, я думаю, пам'ятають багато, бо багато про це говорили, але після надзвичайно великих втрат військових після 2015 року
Чи були такі загострення, загрози вторгнення після 15-го року до цього, до 21-го, за 6 років? Ви знаєте, оце загострення, що відбувається зараз, воно суттєво відрізняється від інших загострень попередніх, саме тому, що це перший раз, коли почали підтягуватись тилові війська. Ну, не тилові війська, а інші війська, які забезпечують тил цієї ударної групировки з 90 тисяч. Це перший раз, це вже дійсно лякає. До цього, навесні загострення, це була відверта демонстрація сили. Тому Чому ви вважаєте, що якщо окупація буде, то тільки лівобережної частини? Київ теж близько? Вони не дійдуть. Не дійдуть чому? Тому що у них людей не вистачить. Дивіться, у нас є, давайте вже переходити до такі філософські, у нас генетичний досвід партизанської війни. Навіть більше, ніж в Білорусі, мені так здається. Дивіться, ми чомусь вважаємо, що війна, сучасна війна, вона схожа на якесь спортивне змагання. Хто кого переможе на полі бою. Це не дуже правильний підхід. Війна – це продовження політики іншими засобами. Але війна – це один із засобів досягнення своїх політичних цілей. У Путіна яка політична ціль? Для нього найвеличніша катастрофа 20-го сторіччя – це розпад Радянського Союзу. Він дуже поважає Олександра II, він хоче повернути Російську імперію в кордони часів, коли там була і Фінляндія, і Польща, і взагалі це була велика імперія. В нього є мета, це щоб Україна втратила свою, принаймні фактично, юридично вона може залишити суб'єктність. Суб'єктність. Колись Україна була засновником Організації Об'єднаних Націй, тобто там прапор України був постійно, але вона була по великому рахунку частиною Радянського Союзу. Він не хоче, щоб ми стали федеральним округом, якийсь ми можемо далі називатися Україна, але мета, що це буде фактично суб'єктом, може не суб'єктом, а це буде фактично територія, яка керується Російською Федерацією. Це мета Володимира Путіна. Для цього можна застосовувати політичні, економічні, психологічні, всі засоби військові, те, що ми називаємо гібридною війною. Якщо мета, це вже втомлюся казати. От дивіться, один танк коштує приблизно від 3 до 5 мільйонів доларів. Танковий взвод – це 4-5 танків. Залежить, це 20 мільйонів доларів. Це для звичайних людей це доволі великі гроші. Для армії, для країни це не, з точки зору це не дуже велике. Давайте порахуємо. 20 мільйонів доларів, якщо заплатити якоїсь групі людей в Україні, яка я не хочу називати ці прізвища, які у нас були такі блогери, які робили певні антиукраїнські. Які можуть влаштовувати диверсії, так? Іменно, дивіться, якщо всі ж знають ці правила війни, що якщо зсередини не буде єдності в країні, якщо вона буде роз'єднана, якщо вони будуть між собою сваритися, таку Україну дуже легко навіть захоплювати не треба. І вона просто сама, по великому рахунку, сама себе зруйнує зсередині. У нас таке, на жаль, було в часів гетьманата, Скоропадський, Веніченко. Тобто у нас були такі, коли поїхали, ладно, в історії вже не будемо глибоко. Давайте порахуємо. Якщо умовно Шарію якомусь дати і його команді дати 20 мільйонів доларів, то він за рік наробить шкоди нашій країні в сотні разів більше, ніж танковий взвод, який навіть наш підрозділ ветерана Кульчицького мог би знищити за 10 хвилин бою. Тобто і все. Розумієте? Тому нема в них мети на полі бою перемогти Україну. Тоді що означає можливість вторгнення? Що означає тоді вторгнення? Я думаю, що воно буде частково і локально. І це, а для чого вони роздають російські паспорти? Давайте зараз будемо з вами фантазувати. Вони роздають російські паспорти. Вони будуть не вторгатися, як країна, яка хоче захопити іншу країну. Вони будуть підтримувати російськомовних, чи вони будуть підтримувати громадян Росії, чи вони будуть підтримувати людей, яких запросять. Але ж вони роздають паспорти на окупованій території. Це може бути, борони Боже, це може бути щось в Києві, якась група виступить, що там щось, якісь події, може якісь, там вже у нас були герої, на жаль, України, які планували обстріл центру Києва і так далі. Що під загрозою? Харків,
Дніпро, Київ. Харків, Дніпро, Київ, звичайно. Ну, Дніпро це взагалі, пробачте, там наш космічний комплекс. Ми одна із небагатьох країн світу, 6, якщо я не помиляюсь, яка робить космічні супутники. Ну, пробачте, це дуже потужний. Я просто знаю, що цей завод, чому він такий, там це високоточна механіка, він вироблений в скелі. Тобто він там, ну це дуже коштовне підприємство, воно воно виробляє сатана, ці ракети, які Росія лякає досі Сполучених, вони ж зроблені Янгелем в Україні, на цьому КБ Южне і так далі. Тобто, я про що хотів сказати, коли приводив приклад з грошима. Вони поставили перед собою мету знищити суб'єктність України. І шляхи до цього їх багато. І вони для себе, от давайте себе поставимо на їх місце. От що нам вигідно? Ми поставили мету, і ми якось хочемо її досягнути. З одного боку, можна красиво там воювати там танками. Навіщо? Можна зробити диверсії інформаційні, можна робити диверсії політичні. Так, диверсії інформаційні, вони не припинялися. Для цього, як ви кажете, тили не треба з Сибиру тягнути до кордонів України, да? Для таких гібридних речей. На цей час, значить, вони вирішили, що після того, як президент перестав казати, нарешті він зміг сказати, що агресор у нас не та сторона, а Росія. Нарешті він це сказав через 2 роки. Ну, дякуємо, аплодуємо. Потім ми застосували наше БПЛА, які, вони не турецькі, вони українські. Там стоять українські двигуни в всіх БПЛА в Байрактарах. Давайте називаємо по-іншому якось. Тобто, вони вирішили, що можливо, що вичерпане ідеологічне, може навіть вичерпане економічне, ще зараз вони почнуть знову це через енергоносії давити. І, значить, будуть застосовувати військові. Тобто в них там, наприклад, у них там 10 інструментів, да? І от вони просто обирають, яким інструментом, у вас лежить на столі 10 викруток. І от треба це треба цією викруткою, оце. Що може зупинити російську армію? Тільки міжнародна підтримка України. А міжнародна підтримка – це що? Це політична підтримка, це застосування додаткових санкцій, і це бачення європейців і американців, тому що ми здатні робити опір. Якщо ми готові покласти душу тіла за нашу свободу, то вони нас будуть підтримувати. Ложити свою душу і своє тіло за нашу свободу, коли ми хочемо заглянути не хочу казати, в очі, щоб не сказати інше слово, Путіну, вони не розуміють, навіщо це. Ви знаєте, з приводу Білорусі, колись ще після помаранчевої революції до нас приїжджали білоруські дисиденти, люди, які намагалися зробити щось на кшталт революції в Білорусі. І між нами відбувся такий дуже цікавий діалог. Був такий круглий стіл, і вони постійно розказують, яким погано. І що Лукашенко поганий, і що там, розказують про свої, як то кажуть, плачуть. Я не витримав, запитую, говорю, я розумію, все погано, а що ви зробили? Що ви плануєте робити? І вони знову починають розказувати. Ледь не сказав їм фразу, що плач не дав нікому ще свободи. Я їм кажу, пробачте, ви хочете, щоб ми приїхали к вам і зробили вам революцію? Робіть щось, ми вас підтримуємо, але за вас ми цього робити не будемо. Те ж саме наші іноземні партнери кажуть, робіть, збирайте, фінансуйте ваше оборонне замовлення. 4%, а дебетна заборгованість там 90%. Тобто на 10% великий, якому подякував Таран, виконав оборонне замовлення на 10%. Із грошей, які були виділені. Експерти, там довго не запускалася ця програма електронних закупівель, яка за законом має бути. Це на кшталт щось військового прозоро, і нібито її запустили, і все буде, кажуть, що довго до кінця року. Тобто ми на сьогодні оборонне замовлення на 12-11 сталося 45 діб до Нового року, трохи більше. Оборонне замовлення виконано на 10%. А гроші виділені на всі 100%. 90% грошей не використані на те, що планувалося. Тобто ця зброя не потрапила в наші Збройні Сили. Я не кажу про заборгованість по заробітній платні, я не кажу про демотивацію армії. Про готовність.
є іноді неспівставні сили. Я не хочу порівнювати Україну з Грузією. Грузія набагато менша, але Грузія в війні намагалася показати всі свої можливості, але це не розмір просто різний, зовсім різний розмір. Ви знаєте, ми коли були на Сході, біля нас був грузинський підрозділ. Ну, по-перше, я вам скажу, в них взаємовідношення відрізнялись від наших, я не скажу, що вони краще, вони були інші. Я б сказав, вони були більш жорстокі, тобто вони більш вимогливі були один до одного. І в них було дуже цікаве правило, яке нам так сподобалось. Вони, ми були там, в одному місці, вони трошечки там за кілометр від нас. У них було правило, кожен день вони просувалися вперед на 1 метр. Але кожен день на 1 метр вперед, не менше. Оце у них були такі правила. Тобто і дисципліна, і самовіддача, і вони ж воювали за Україну, не за Грузію. І вона була інколи вища, ніж у деяких наших бійців. І я вважаю, що грузинські підрозділи, вони зробили багато користі нашої країни, і вони заслуговують поваги. Зараз я не прошу, зараз про те, що ви порівнювали, всі мають самі за себе робити, що може дати політична підтримка, яким чином політична підтримка України може зупинити силову акцію Росії? Політична підтримка? Політична підтримка міжнародних, без їхньої участі. Всі кажуть, що ніхто тут за українців воювати не буде. Не американці, не європейці. Воювати будуть українці. Вторгнення – це в будь-якому разі, в якому вигляді воно не було, в сучасному, це ж таки війна без залученням живих людей, і тут будуть тільки українці. Так, звичайно, але техніка може бути... І чому політична підтримка Заходу може зупинити такий інструмент, як силова акція? Дивіться, ці речі, силова акція і політична підтримка, вони між собою пов'язані таким чином. Якщо будуть вводитись додаткові санкції проти Російської Федерації, то один умовний день війни їм буде коштувати більший відсоток з їхнього бюджету, ніж без санкцій. Тобто вони витрачають на війну, наприклад, на один день 1 рубль, умовно кажучи. А якщо з бюджету виходить, то коли наводяться санкції, то це вже буде 2 чи 3 рубля, умовно кажучи. Тобто їм це буде... Ми російську армію, другу армію в світі, 25-та армія в світі зупинити не в змозі. Не треба це розказувати якісь... навіщо це розказувати? Це просто з точки зору військового, з точки зору ведення бойових дій, це нереально. Але зробити так, щоб їм було невигідно починати цю війну, щоб вона їм стоїла дуже, дуже дорого, це ми можемо зробити політичним тиском на Російську Федерацію, погрожувати санкціями, не обов'язково їх вводити, але щоб вони розуміли, що Захід їх може ввести в будь-який момент, щоб вони розуміли, що це цілком реально. І останнє, з приводу підтримки чи не підтримки. Давайте пригадаємо 91-й рік, коли був путч в Москві, і коли Україна почала оголошувати свою незалежність. До нас приїжджав президент Сполучених Штатів пан Буш. І його промова, може хтось не пам'ятає, але я хочу нагадати, він пропонував нашій Раді, застерігав нас і просив нас не виходити зі складу Радянського Союзу. Що в період Холодної війни Сполучені Штати дуже полюбляли Радянський Союз? Ні. В будь-якому випадку справа зовсім в іншому. Справа в тому, що вони готові підтримувати до певної межі. Якщо, борони Боже, їхня підтримка приведе до початку Третьої світової війни, чи принаймні Європейської війни, вони тут зупиняться. Їм, давайте будемо цинічні, але відверті. Краще їм втратити Україну, чим розпочати світову чи європейську війну повномасштабно на всій території. А вони цього, тому їхня підтримка, вони будуть підтримувати, коли ми покажемо, що... Ви знаєте, навіть не керівництво цих країн, а громадяни цих країн, коли побачать, що ми, як можна кажучи, герої, які стоїмо насмерть за свою свободу, то вони примусять робити більш серйозні дії своє керівництво. Франції, Німеччини, Сполучених Штатів. Вони покажуть, дивіться, ці люди вкладуть життя за свободу, за незалежність. Це наші цінності. Ми не маємо права. А коли вони бачать, що ми колібаємось, як то кажуть, що ми не знаємо, чи ми будемо це робити, чи ми почекаємо, чи ми комусь в очі заглянемо, вони думають, глядіть в очі, що ви від нас хочете? Це приклад, що я сказав в Білорусі. Коли я не витримав, запитав, ви що хочете? Що ви скажетесь? Що ви зробили? Нічого. Ви прийшли розказати, як ви на все погане? Ви хочете, щоб ми приїхали робити вам революцію? Так ми не поїдемо.
Робіть щось, а ми вас підтримуємо. Давайте ми вам розкажемо, як робляться ці акції, що треба робити, які там польові командири, які там, що, як робити. І американці, і натовці кажуть те ж саме. Хлопці, давайте. Чому нас не беруть в НАТО? Дивіться, я вам сказав, що ми займаємо 10-те місце в Європі по потужності Збройних сил. В Європі, в НАТО 30 країн. Із них 28 в Європі. Тобто ми 18 країн НАТО, наша армія потужніша, ніж 18 країн НАТО. Потужніше, ніж 18 країн НАТО європейських. Але вони в НАТО, а ми ні. Може, справа не в потужності армії, а справа в взаємовідносинах всередині армії, в побудові армії, в структурі, яка в нас не відповідає стандартам НАТО. Дякую. Я маю закінчити. Олексій Гетьман, учасник АТО, старший офіцер батальйону оперативного призначення імені Кульчицького, Нацгвардії. В 15-18 роках був в нашій студії, говорили про загрозу російської армії на українських кордонах. Зараз новини, після цього знову повертаємося до студії «Заман». Дякую. Сподіваюся, що було цікаво. Окупанти кинули Едема Сємєдляєва до ізолятора з жорсткішими умовами, ніж зазвичай в адміністративних арештах. Про це заявив адвокат Еміль Корбєдінов. Він відвідав заарештованого колегу в ізоляторі тимчасового тримання. За словами Корбєдінова, там тримають лише тих, кого судять у кримінальних справах, а адмінарешт зазвичай відбувають у спеціальному ізоляторі з м'якішими умовами. На думку Корбєдінова, це виклик для усіх адвокатів, які захищають політв'язнів. В очередной раз, то есть система пытается наказать, пытается запугать адвокатов, которые профессионально хотят помочь людям, которые действуют профессионально в рамках закона и так далее. Да? Вот, я увидел его, посетил его, он передал огромные слова благодарности всем тем, кто включился в процесс его защиты, в отстаивание его права на свою профессиональную деятельность. Едема Сємєдляєва покарали одразу за 2 справами. Окупаційний суд Центрального району Сімферополя засудив адвоката до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. Сотні людей долучилися до флешмобу на підтримку Сємєдляєва. Вони фотографуються з його світлиною, написом «Руки геть від Едема Сємєдляєва», «Волю народному захиснику» та іншими. Підтримку люди поширюють у соцмережах. В МЗС України вважають переслідування Едема Сємєдляєва порушенням його професійних прав. Про це повідомила у Твіттері перша заступниця міністра Емінія Джепар. Комісарка Ради Європи Дуня Міятович заявила, що окупанти чинять перепони правозахисникам. А у представництві президента України в Криму закликали негайно звільнити адвоката. Закликаємо Російську Федерацію негайно звільнити адвоката Едема Сємєдляєва, припинити хвилю репресій та переслідувань в тимчасово окупованому Криму щодо громадян України за їх політичні погляди, позицію та переконання, а також у зв'язку з їх професійною та громадською діяльністю. Висловлюємо підтримку Едему Сємєдляєву. Україна робитиме усе задля притягнення винних у цьому та інших злочинах до відповідальності. 25 жовтня Едем Сємєдляєв з колегою Назімом Шейхмамбєтовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб, мовляв, перевірити наявність екстремістських татуювань. Зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Сємєдляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горизвісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців, та причетний до переслідування адвоката Еміля Корбєдінова.
Брати Ахтемови залишаться під вартою до 23 січня наступного року. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію незаконно затриманих кримських татар. За повідомленням адвокатів, окупаційний суд обґрунтував це тим, що Асан та Азіз нібито можуть виїхати з Криму чи тиснути на учасників процесу. Захисники наголошували, що перебування в СІЗО на тлі стрімкого поширення ковіду і без ліків небезпечне для бранців. Але окупаційні судді це проігнорували. Адвокат Айдар Азаматов також повідомив, що його підзахисний Асан Ахтемов припускає, що йому можуть посилити звинувачення, як це було з Наріманом Джелялом. Асан это воспринимает как некую, так скажем, фикцию. Он все понимает, что сейчас будет по максимуму ужесточать все вот эти вот обвинения и утяжелять его состояние. Только для того, чтобы, ну, как он говорит, что это все он понимает, учитывая его позицию измененную, другого ожидать и не стоило. Братів Асана та Азіза Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти затримали під час облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, і де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. В окупованому Криму старий цвинтар обсипається у море через руйнування узбережжя. Людські кістяки виступають із глиняного урвища на морському березі у селі Окунівка Чорноморського району. Це старий довоєнний цвинтар площею близько 1,5-2 гектарів. За даними місцевих археологів, це можуть бути ще кімерійське поховання. Руйнування йде вже 5-й рік, але звернули увагу на це лише після публікації відео у соцмережах. Представники окупаційної влади стверджують, що це відбуваються через природні умови. Однак, за повідомленням Центру журналістських розслідувань, узбережжя Західного Криму знищується через варварський видобуток піску, до якого причетні група компаній Суеста, Євпаторійський морський порт та інші компанії. Особливо активізувався видобуток піску після російської окупації Криму, внаслідок чого катастрофічно скоротилися пляжі західного узбережжя Криму та було знищено заповідну Бакальську косу. На Східному фронті поранено українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, боєць під наглядом медиків у задовільному стані. З артилерії калібру 122 мм та 120-х мінометів російські окупанти гатили у бік оборонців Мар'їнки та Новозванівки. Біля Зайцевого скидали постріли ВОГ-17 з безпілотника, а на Луганщині фіксували проліт російського апарату і, ймовірно, Орлан-10. Ворог також провокував біля Троїцького, Гнутового, Луганського, Широкиного та Кримського, застосувавши гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 12 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Міноборони отримало від СБУ вилучену російську зброю вартістю у 1 мільярд гривень. За повідомленням Служби безпеки йдеться про 500-тонний арсенал, який контррозвідка вилучила у ході спецоперацій. Це 36 ракет для зенітно-ракетного комплексу «Печора» та супутнє обладнання, двигуни та комплектуючі до вертольотів та літаків, запчастини для танків, БТРів та іншої бронетехніки, реактивних систем залпового вогню, а також гранатомети, тротил, фосфорна та соляна кислота. Зброю визнали речовими доказами у провадженнях СБУ та арештували. Міністерство оборони погодилося прийняти це майно на баланс, а суд та уряд санкціонували передачу. Російські державні компанії використовували територію України для транзиту товарів військового призначення та з невстановленою метою накопичували їх на території України. Але не як військове майно, а як технічне майно загального вжитку. СБУ відкрила за цим фактом кримінальне провадження. В подальшому було встановлено, що документальні відомості про легальне ввезення та зберігання цієї військової продукції були відсутні.
Використання вказаного військового майна значно посилить матеріально-технічне забезпечення та стан бойової готовності Збройних сил України. Підтримка медіа, які були вимушені залишити окуповані території, має бути подвоєна. Про це заявила віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. Вона додала, що зараз напрацьовується стратегія підтримки таких медіа. Верещук також мала зустріч з міністром фінансів, де обговорювали збільшення державного фінансування удвічі. Міністр сподівається закріпити це уже у державному бюджеті на наступний рік. Ми збільшимо фінансування вдвічі. Я дуже сподіваюся, що міністр фінансів, який відчув весь мій, так би мовити, емоційний біль, коли я казала, що ми не допрацьовуємо інформаційно, і ми якраз повинні допомагати тим людям, які приїхали до нас з тимчасово окупованого Криму, з Донецької, Луганської області, бо вони як журналісти, вони як переселенці, як ніхто знають. І коли людина вмотивована не тільки матеріально, а ще й емоційно, так прив'язана до тієї землі, куди вона хоче повернутися як до своєї домівки, це дуже важливо. Я сподіваюся, міністр фінансів пан Марченко мене почув. 24 тисячі нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. До лікарень шпиталізовано більше 4 тисяч людей, 750 померли. У Міністерстві охорони здоров'я закликають українців не відтерміновувати вакцинацію, аби захистити себе від хвороби або її важкого перебігу. За даними МОЗу, в Україні вакцинований вже кожен п'ятий. Тим часом в Україні запускають 2 нові ковід-сертифікати – дитячі та про одужання. Дитячий ковід-сертифікат можна згенерувати, якщо дитина отримала хоча б 1 дозу вакцини. В Україні щеплення від коронавірусу можна робити дітям від 12 років препаратом Pfizer. Сертифікат про одужання отримують ті, кому лікар встановив діагноз та вніс його до електронної системи. У дії цей сертифікат мав з'явитися 8 листопада, однак нині він ще перебуває на останній стадії тестування. Ті, хто хворіли на коронавірусну інфекцію не більше, ніж 105 днів тому, від моменту запуску функціоналу, зможуть отримати сертифікати. Лікар має внести до електронної системи охорони здоров'я медичний запис про встановлення діагнозу на COVID-19. Таким чином, термін дії нового документа буде становити 90 днів на 15-й день від встановлення діагнозу. І отримати такий сертифікат можна не більше, ніж 2 рази на рік за наявності внесених даних до електронної системи охорони здоров'я. А в окупованому Криму знову фіксують коронавірусні рекорди. Вже 1182 нові випадки COVID-19 за минулу добу. 32 людини не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. 16 тисяч нових заражених коронавірусом за добу. Для Нідерландів це антирекорди з початку пандемії. Палати інтенсивної терапії у лікарнях заповнюються дуже швидко. Медики вже закликали уряд запровадити частковий локдаун, щоб стримати нову хвилю. Тим часом до мобільних центрів тестування приїжджає дедалі більше людей. Останні 2 тижні був сплеск тестування. Спочатку зростання було незначним. Ми додали ще 1 пункт, а потім щодня людей ставало дедалі більше. Тепер із самого ранку черги. Багато хто приїжджає без запису, тому що їм дуже потрібен тест. При цьому люди кажуть, що сюди приїжджають не лише ті, хто цурається щеплення від ковіду. Варто зазначити, що у Нідерландах повністю вакциновано близько 85% населення. Це не пов'язано з тим, що люди не вакцинуються. Я, наприклад, зробив щеплення, а потім захворів і мало не помер. Вона також. Багато хто зробив щеплення, потім захворів. Не думаю, що тут лише не вакциновані. Загалом голландці не хочуть нових обмежувальних заходів. Я вже втомився працювати вдома за ноутбуком. Не хочеться ще одного локдауна. Відчуваю, що все погіршується дуже швидко. Поки що уряд обмірковує подальші дії. Якщо частковий локдаун повернуть, це стане першим подібним випадком для Західної Європи з літа. У разі закриття Україні припинять роботу кінотеатри та театри, запровадять заборону на масові збори, а кафе та ресторани мають закриватися раніше.
Великі продавці одягу та взуття в ЄС переміщують виробництво з Азії. Китай, В'єтнам та інші країни втрачають статус світових фабрик. Компанії відлякала глобальна криза в постачаннях. Контейнеровози застрягли у чергах біля великих портів. На товари чекають місяцями. Тепер фокус поступово зміщується до таких країн, як Болгарія, Україна, Румунія, Чехія, Марокко, Бразилія та Туреччина. Ця фабрика у Боснії та Герцеговині виробляє одяг та взуття. Каже, що у першу половину 2021 року зробила стільки, скільки було за весь попередній рік. Здебільшого європейські виробники взуття мали фабрики на Сході, у Китаї, Індії чи інших країнах. Можна точно сказати, що попит на нашу продукцію та послуги з боку великих взуттєвих мереж Євросоюзу останнім часом зріс. Власник підприємства каже, що з ним зв'язалися уже десятки компаній. Ми кілька разів провели екскурсії нашою фабрикою. Деякі замовники оголосили про початок співпраці в другій половині листопада, на початку грудня. Експорт із Азії продовжує скорочуватися. На початку цього року багато які компанії зіткнулися з проблемами в роботі в Південно-Східній Азії. Причина полягає у високих логістичних і транспортних витратах, а ще в дуже утруднених умовах ведення бізнесу, транспортування та логістики. Як очікується, Туреччина цього року експортує рекордний обсяг одягу завдяки зростанню замовлень з Євросоюзу. При цьому багато компаній, як і раніше, сильно залежать від В'єтнаму, де недавні зупинки виробництва призвели до серйозних збоїв. Деякі великі компанії, такі як Коламбія, уже попередили, що будуть затримки з випуском осінніх та весняних колекцій. У деяких випадках очікують недостатнього розмірного асортименту. Побиті снарядами і кулями стіни та повне розорення. Такий зараз на вигляд будинок у Сирті, де до війни жило лівійське подружжя Абдали і Могнаї. 4 роки тому з міста вибили бойовиків, але все досі в руїнах. Подружжя вирішило відремонтувати свою квартиру самотужки. Коли я побачила свій дім, мене охопив розпач. Раніше тут був порядок та чистота, а тепер ми маємо руїни. У душі повне спустошення. До війни в Сирті жило 80 тисяч людей. Через бої понад 3 тисячі сімей виїхало. Абдала і Могная теж. Потім повернулися. Орендували квартиру в менш постраждалому районі. З ними живе 3 дітей та родичі. Місцева влада спочатку обіцяла полагодити будинки через рік, потім через 2, а пізніше просто допомогти з оплатою оренди. Ми не побачили взагалі нічого. То були пусті обіцянки. Ми з сусідами вирішили повернутися до своїх будинків, якось їх відновити і спробувати в них жити. Влада жодної допомоги поки не обіцяє. Нашому зруйнованому місту дали $1,5 мільйона. Побудувати на них дороги чи прокласти каналізацію, або ж зробити резервуар для води. Цих грошей ні на що не вистачить. Лівійці кажуть, що більше не довіряють владі. Вона лише 2 роки тому всім сім'ям переселенців видала по $440 і все. Утім, тимчасовий уряд країни пообіцяв виділити на відновлення Сирти $220 мільйонів. Але поки що грошей немає. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину. Документальний фільм про повернення кримських татар на батьківщину з вигнання, її цінність та значущість боротьби за неї був двічі показаний на міжнародному кінофестивалі тюркського світу «Коркут-Ата». Головний герой – кримський татарин Енвер Муслядінов. Попри заборону радянського режиму, він повертається до Криму ще у 70-ті роки минулого століття. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину, був знятий у 2015 році колективом телеканалу АТР. Сценаристка фільму, ведуча телеканалу АТР Ельмаз Асан, режисер Лявір Дваджієв, представник меджлісу кримсько-татарського народу у Туреччині, режисер Зафер Каратай заявив про важливість представляти Крим на кінофестивалі тюркського світу. Показ цієї картини нагадує усьому світу про Крим та його окупацію, заявив Каратай. Ельмаз Асан вважає, що історія повернення кримсько-татарського народу на батьківщину свідчить про те, що боротьба обов'язково завершиться перемогою. Я дуже рада, що наш фільм демонструють на такому масштабному майданчику. Цей фільм важливий тим, що ми розповідаємо про повернення кримських татар на батьківщину. До цього тут показували про депортацію, але повернення було не менш важливим. Люди жертвували собою заради батьківщини. І це ми показали тюркському світу в нашій документальній стрічці. Люди мало про це знають.
По-перше, в рамках таких проєктів один з одним знайомляться. Країни дивляться картини інших країн, у яких відображається їхнє життя. По-друге, минуло 30 років від розпаду Радянського Союзу. На прикладі фільмів, які знімаються в країнах колишнього Радянського Союзу, ми можемо побачити, наскільки змінилось мислення у людей, наскільки країни стали незалежними. Участь України в цьому фестивалі дуже хороша можливість для України продемонструвати своє ставлення до кримських татар. Від цього залежатиме ставлення тюркського світу до України. Це можливість показати, що це інша самостійна країна, яка не є частиною Росії. Мене вразили кадри Бахчисараю, особливо ті, що знімали з висоти пташиного польоту. З фільму можна зробити висновок, що це був дуже хороший менеджмент, гарна робота оператора і звукорежисерів. В цілому мені дуже сподобався фільм. Фільм «Ті, хто відкрив шлях на батьківщину» дуже інформативний і водночас дуже драматичний, що надає цій стрічці більшої цінності. Пані Ельмаз дуже добре попрацювала над сценарієм. Окремо хочу виділити драматургію. Вона була якісно відпрацьована в цьому фільмі. Те, що цей фільм показують на фестивалі тюркського світу, це вже досягнення Коркут Ата. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрий вечір. Наша друга година, вже третя, навіть ми закінчуємо, що це час Бугунь на телеканалі АТР. І у нас Микола Волківський, політолог, міжнародник, з яким ми буквально минулого тижня ми говорили з вами, якщо не помилююся, з саміту в Римі, саміту 20-ки були, потім ви вирушали до Глазго, були на кліматичному, чи ви не їздили на кліматичному? Дивіться, так, ми з вами якраз 2 тижні тому мали нагоду онлайн поспілкуватися про ті події, які відбувалися в столиці Італії на саміті Великої Двадцятки. Тоді всі дороги світу вели в Рим на саміт Великої Двадцятки. На жаль, я не зміг поїхати до Глазго, там були ситуації, які стосуються і візових питань, але зрештою також активно дивився, як проходять саме ці заходи в місті Шотландії. COP26 також показав дуже багато позитивних нюансів, які пов'язані з глобальним потеплінням. Я розумію, що ви хочете більше говорити про Польщу, в якій перебуваєте зараз по своїй програмі, але у нас є нагальні теми пов'язані з Україною і реакції. Тут здебільшого ми зважаємо на реакції ключових країн Євросоюзу і Сполучених Штатів. По-перше, ці всі загрози зі стягуванням військ і про те, що Сполучені Штати про це інформують саме Європейський Союз, і деякі українські експерти вважають, що Україна 2 тижні затягувала визнання фактично цієї загрози, тепер визнала, але дехто ж з експертів називає подяку Україні такою саркастичною. І ще кажуть про те, що після Вагнергейту українській державі не дуже довіряють в питанні, скажімо, тим, що ділилися з нами розвідданими Сполучені Штати Америки. Чи є така проблема? Чи взагалі існує зараз тертя якісь між Сполученими Штатами і Україною? Ми знаємо, дійсно, на початку тижня такі відомі світові відомства, як Politico, Wall Street Journal, New York Times, вони попереджували Україну, зокрема навіть журналісти-спеціалісти, що дійсно на кордоні з України, з Російською Федерацією, Білорусією відбувається таке скупчення військової техніки. Всі ми розуміємо, що після навчання Захід-1, Запад-1 ці війська не повернулися назад до Сибіру, вони залишились десь, і це на кордоні. Тому, можливо, це була проблема такого швидкого невизнання, тому що ми знаємо, що завжди Україна користувалася розвідданими, які надавали їм Сполучені Штати Америки. І Агентство національної безпеки, і так само Центральне розвідувальне управління, вони давали
передавали, і в них є свої інсайдери, навіть всіх журналістів серед інсайдерів. І це дуже було позитивним, що Сполучені Штати швидко відреагували і намагалися найшвидше довести це до вищих кіл правлячих України. І, можливо, це була помилка, що швидкого визнання з боку України не відбулося. Але вже після останнього візиту сьогодні повернувся пан Єрмак з паном Кулебою з Сполучених Штатів, з Вашингтона, і Ентоні Блінкен, і нагадував ще раз, що я навіть впевнений, що в кулуарах були перемовини про те, що чому не було швидкої реакції України, зокрема Служби безпеки України, Міністерства оборони і інших відомств. Це була помилка, на мою думку. Наш погляд, країна, якою загрожує такий великий сусід зі Сходу, чому вона дозволяє такі помилки собі? Дивіться, ми знаємо, що зараз хтось із експертів також говорив, що після так званого аншлюзу Білорусі у нас територія з ворогом збільшилась на ту територію, яку межує Україна і Білорусь. І тому це було дуже з точки зору зовнішніх наших відомств, дипломатичних відомств, це була велика поразка, що швидко не змогли повідомити і навіть довести до українців і підтвердити, що факт наявності цих військ на території близького кордону, він був підтверджений. Тому... Ви вчилися слова президента про ці речі? Він сказав, там лунало слово паніка, і що її не треба роздмухувати, що Україна готова дати відсіч. Експерти кажуть, що в принципі дуже важко давати відсіч першій армії в Європі і другій армії в світі, якої Російська Федерація, взагалі зупиняти. Що ви скажете з цього приводу? Дійсно, це не була паніка. Є раціоналізм, є якась розумна виваженість з точки зору відомств. І те, що ми, наприклад, швидко не реагуємо на дану ситуацію, це, можливо, тільки буде погіршення наших двосторонніх відносин з Сполученими Штатами Америки. Але, зрештою, є позитивний шлях того, що зараз відбуваються певні підписання певних хартій. Але, зрозуміло, з точки зору символізму, це правильний, позитивний рух. Але потрібно реалізовувати більш конкретні рішення. Коли міністр... Я, до речі, намагаюся розуміти, мені пояснювало, що хартія була підписана давно, там є просто... Це другий етап, так. Один із етапів чи продовження. Про що вона? Чесно, я особисто не знайомий з який там текст наповнення, але зрештою, так як і колись було, що перше це співпраця в сфері оборони, співпраця в сфері налагодження двосторонніх відносин. Тобто з старої хартії, яка була підписана ще раніше, не дуже багато чого змінилося, але те, що сам факт, то те, що з Саліваном зустрілися, з пані Вікторією Нуланд. До речі, вчора у вас цікавий гість був на програмі, один із американців. Мені сподобалась його думка, що він підтвердив дійсно, що є позитивна тенденція, позитивний імідж, але зараз дуже багато засобів масової інформації зараз починають наголошувати на тому, що навіть і засоби масової інформації Російської Федерації, що зараз існує проблематика, наприклад, на територію африканського континенту, і тому зараз Ентоні Блінкен зараз починає свій офіційний візит до Африки, тому що ми знаємо, що Росія намагається якось концентрувати свої сили в африканському регіоні. Але дійсно тема України, вона є цікавою, але як сказав ще один експертів, Україна, навіть цитуючи, що вона є колючою для американського суспільства. Всі ми пам'ятаємо, що лише нещодавно відбувалося так званий кейс імпічменту Трампа, пов'язаний з Байденом, і, можливо, дана адміністрація, яка пройшла на початку цього року, можливо, ще і український кокус, так званий, серед конгресменів, він, можливо, ще не так вибудувався. Але ми розуміємо, що кейс конкретних конгресменів і сенаторів республіканської партії показує, що республіканська партія продовжує підтримувати Україну і більше підтримувати. Тому що ми знаємо, що за часів Байдена, навіть за часів Трампа були введені певні санкції проти Північного потоку і проти очільника Північного потоку Матюса Варніга, які були вже зняті під час ліберального, коли з приходом адміністрації Джозефа Байдена. Але зрештою, просто споглядаючи на ці всі білатеральні відносини, які існують між Україною і Сполученими Штатами Америки, що відбуваються часті візити і керівника Пентагону, і очільників, і навіть Зеленський, це вперше було в історії, що за один місяць, це в вересні місяці, відвідав двічі Вашингтон. Це для очільника України це вперше в історії, що на один місяць двічі побував в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, позитивні ці кейси будуть, але
але звісно, потрібно, якщо ми отримуємо якусь певну інформацію, не потрібно вчасно доводити до відома це навіть і українців. Це не паніка, а це реально буде правильні рішення, тому що інших розвідданих ми від кого можемо отримати. А дійсно Вагнергейт, він зіпсував стосунки і Україна втратила довіру, чи це подолана проблема вже? Ну, ми знаємо конкретно тільки відповідь на це питання Вагнергейту, перепрошую, я можу дати Білінкет. Ми всі чекаємо виходу, коли дійсно цей кейс і коли цей фільм, який Христо Грозєв створив, чи ми його побачимо. Але за моєю також інсайдерською інформацією, яка існує там в Сполучених Штатах Америки, що можливо швидким часом цей фільм все-таки буде опублікований. А чому він не опублікований досі? Ну, ми пам'ятаємо Грозєв. Я був присутнім під час онлайн його прес-конференції, який він проводив в Harvard Kennedy School буквально декілька місяців тому. Ми знаємо, що він сам болгарин є, і він проводив це ж він займався дослідженнями, якщо ви пам'ятаєте, про Путіна і про Геленджик. Він був разом з Навальним, хто він такий розслідувач, який, можливо, чогось чекають, а можливо, хтось і дійсно, як я не буду називати прізвища, хтось в українському естеблішменті причетний до того, що цей фільм ще не вийшов. Тобто, на вашу думку, Білінкет не може незалежно вчасно підготувавши як продакшн робити, воно залежить від якихось політичних іще? Ну, ми розуміємо, що дійсно деякі такі фактори, вони залежать від якихось політичних рішень, на жаль. Хоча Білінкет вважається одною з найбільш незалежних груп розслідувачів журналістських у світі. А ми тоді включалися і тому недовго говорили під час вашого візиту до Риму. Ви казали, що Україну згадували, і от якраз в цій студії тоді був ваш колега Андрій Ковальов, який повернувся з Іспанії. Я розумію, з країни різні, Італія і Іспанія, але з одного боку, але дуже схожі взагалі по всьому півдню Європи своїм сприйняттям і дуже позитивним ставленням до Російської Федерації. І я сьогодні дивився по Франції, чим правіші, як не дивно, виборці, тим більше в них схильності любити таких лідерський тип путінський, і там порівнюють голістів. Голістів це виходить до 35%, а якщо дуже праві партії, то там до 50%. Чи так само на півдні Європи зберігається таке поблажливе ставлення до Росії і тепле до Путіна? Давайте конкретно як це відбувається навіть в сприйнятті України? На прикладі Італії, я можу вам сказати. Всі ми знаємо, що існує така партія в Італії, яка називається Ліга Норте, Ліга Півночі. Історично так склалося, що Італія, північ і південь, північ більш розвинута економічно, південь він більш відсталий. Ну, це розуміли факти, це економіка говорить, цифри. І Матео Сальвіні, один із таких очільників цієї партії, він завжди активно говорив про те, що вони не проти співпраці і взаємодії з Володимиром Путіним. А Сальвіні в свій час, буквально декілька років тому, був міністром внутрішніх справ Італії. І Ліга Норте... Ми пам'ятаємо, як Берлусконі пив вино з Путіним в Криму. Це був прем'єр-міністр Італії. Так. І тому ми знаємо, що таке місто, як Болонія, активний осередок комуністичної партії Італії, який також поблажливо і позитивно відноситься до Володимира Путіна. І Ломбардія, і та частина Італії, і Пулія, і Умбрія. Я бачу такі, що політичні рухи, на жаль, але вони дійсно, вони вбачають Володимиру Путіну якогось лідера. Я не знаю, до чого йде. Я не знаю, як саме відбувається географічно, як підтримує частина Іспанії, очільника Російської Федерації, але те, що на Італії, тому що я мав досвід там і стажування, навчання, і цього року був на 6 самітах, я бачу, що, на жаль, така тенденція існує. Але ми знаємо, що є інші політичні сили. І сам Луїджі Ді Майо, міністр закордонних справ Італії, нещодавно, також на початку літа цього року, відвідував Україну. Я сподіваюся, що наші білатеральні стосунки також покращаться. І, зрештою, те, що не відбулося на саміті Великої Двадцятки в Італії, в Римі, сподіваюся, що Україну все ж таки запрошують, як запрошену країну наступного року, до Індонезії, на Балі, тому що саме саміт буде відбуватися. Запрошувати Україну? Україна і близько належить економічно до... Там же головний критерій – економіка, да? На самітах 20. Ми знаємо, що... Але є виключення. Зараз вам розкажу історично, як це існує. Ми знаємо, що сама структура Великої Двадцятки – це 20 країн, 19 плюс Європейський Союз. Але
Але є виключення, наприклад, якщо якась конкретна тема обговорюється і є запрошені країни. Цього року одна з таких запрошених країн була Руанда, до речі. Я, до речі, познайомився із Кігалі з пані радникою прем'єр-міністра і розповів історію про те, що наш навіть Жан Беленюк має коріння, його батько походить з цієї країни, до речі, про що вони не знали. І він перший народний депутат і переможець Олімпійських ігор навіть для Руанди. Це був позитивне. І я навіть про це написав, коли Жан Беленюк отримав золоту медаль в боротьбі. Я написав і привітав також Руанду. Реально, вони опублікували це на своїх сторінках, в новинних сторінках своєї країни. Але я далі хочу. Тобто G20 керує цими країнами так звана тройка. Це англійська назва. Це країна, яка попереднього року була керуючою країною у Великій Двадцятці. Це ми маємо на увазі вже зараз Італію. Минулого року це була Саудівська Аравія. Країна, яка керує Великою Двадцяткою, і наступна країна, яка приймає участь. Тобто вони створюють так звані меморандуми, чи вони підписують так звані комюніке, під час яких користуються вже Великі Двадцятки. Так, це глобальна економіка, але є виключення. Україна, до речі, один раз пані Маркарову в рамках зустрічі міністрів фінансів, міністрів економіки, коли вона запрошували на цю зустріч. Це було таке виключення. Перший і останній раз, на жаль, для України. Руанду запрошують як успішний випадок подолання після геноциду 94-го року, так? Ми пам'ятаємо геноцид Туці, ви пам'ятаємо взагалі Африканський регіон, він зараз про те, що Південно-Африканська Республіка є частиною Великої Двадцятки, але зрештою такі країни також запрошуються. Конкретний кейс, як для нього розв'язання, як можливо дійсно зробити так, щоб Україну запросили наступного року Велику Двадцятку, я вже говорив про це і зараз можу ще повторитися, це буде правильним. 1 грудня, коли Індонезія стає очільником офіційно, з боку нашого президента офіційний лист написати з привітанням, що Індонезія стала, Джоджо Відодо, це президент цієї країни. Як зробила цікавим факт, Білий дім, останній свій допис, який стосується Великої Двадцятки, це було вітання про те, що наступного року саміт відбудеться в Індонезії, і Джозеф Байден з Відодо сфотографувалися разом і потисли руки. З точки зору культури, з точки зору дипломатії, взаємовідносин, це буде позитивним кейсом, коли ми вже на початку дамо, що ми зацікавлені в розвитку навіть двосторонніх відносин з Індонезією, тому що останній візит до цієї країни був ще зробленим паном президентом Петро Порошенком в 2015 році, коли він відвідав і Малайзію, і Індонезію, Джакарту. Можливо, тому що у нас мало економічних зв'язків з цими країнами? Можливо, але інколи не тільки від економічних зв'язків залежить лояльність, залежить позитивний імідж. Це і культурна дипломатія, це і дипломатичні зносини. І навіть коли зустрічаються ці країни, я маю на увазі Україну, Індонезію, на в рамках якихось міжнародних форматів, самітів, це все позитивні плюси. Повертаючись до України, як вона лунала в Римі зараз? Про що говорила, коли згадувала Україну? Дивіться, перш за все хочу сказати, що зрештою частина України в Римі все ж таки була. Це пані Христина Фріланд, зараз друга особа в Канаді. Після успішних проведення виборів, вона з міністра фінансів стала віце-прем'єр-міністром після Джастіна Трюдо. І, зрештою, вже як мінімум український кейс активно обговорювався навіть з вуст пані Христини Фріланд, як віце-прем'єр-міністра Канади. Але я, в свою чергу, сам мав нагоду поспілкуватися з Антоніо Гутеррішем, генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Стосовно його дуже цікавило питання стосовно вакцинації, як проходить в Україні. Це питання перше, яке він задав. Як він сприймав критику на адресу з боку українського уряду неучасті ООН в Кримській платформі? Чи взагалі реагував на це? Бо у нас критично було дуже багато висловлювань щодо ООН, і сам Зеленський на Генасамблеї теж досить критично стався і згадали про це, те, що ООН проігнорувало Кримську платформу. Так, і пам'ятаєте конкретну заяву, що ООН досягло пенсійного віку. Пам'ятаєте, коли Зеленський в своїй... На той час дуже багато хто із засобів масової інформації, але ми знаємо, що тоді було поставлено голосування в рамках Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Все ж таки українське питання, ми знаємо, хто Російська Федерація хотіла, щоб з порядку денного обговорення кримського питання було знято, але нічого не вийшло. Тоді, здається, не помиляюсь, тільки 10 країн підтримали ідею
ідеї Російської Федерації, такі як Зімбабве, Вірменія, Куба, В'єтнам, навіть і Китай. Тобто це було 10 чи 11 країн. І тоді в рамках Генеральної асамблеї не в тижні перших осіб, але обговорювалося конкретний кейс. Але те, що ООН як Організація Об'єднаних Націй не війшла в список 47 країн, які були присутні на Кримській платформі під час Дня Незалежності, це була велика помилка з точки зору цієї великої організації. Ну, Гутереш ніяк це не коментує, да? Він взагалі не згадує тему Криму. Він не згадує, в якому плані, дивіться, Антоніо Гутереш, коли він представник так званої партії, яка в свій час там в Португалії також активно взаємодіяла з Володимиром Путіним, якщо я не помиляюся. Португалія взагалі країна, хоча, до речі, дуже багато українців проживає в цій країні. Але те, якщо як він, до речі, в своїй промові вже після закінчення саміту Великої Двадцятки він, на жаль, сказав, що він очікував від саміту Великої Двадцятки більш конкретних прийнятих рішень. Він був розчарований. Це конкретна цитата з його інтерв'ю. Тобто всі очікують один від одного чогось більшого, ніж надають. Про двадцятку так часто пишуть, що це місце великих обговорень, які нічим не закінчуються. Не закінчуються, декларації приймаються. І, до речі, конкретний другий кейс, де обговорювали Україну, це було 12 жовтня. Це була екстрена нарада керівників Великої Двадцятки, до речі, де був доєднаний в онлайн-режимі і Джозеф Байден. Путін, звісно, проігнорував цю ситуацію, яка була присвячена проблемі Афганістану. І тоді Україну, ще до цього, я знаю, в мене і також є кулуарні такі розмови, що обговорювалося запрошення України до цього онлайн-формату, тому що Україна на той час була 13-ю країною в світі за кількістю прийнятих біженців з Афганістану. Скажіть, якщо світ еволюцію придумав розподіл праці, як ділять між собою повноваження двадцятка і сімка? Ну, дивіться, вся сімка входить, в принципі, в двадцятку, але в 20-й країни, які ціннісно не такі об'єднані з це ми розуміємо, що сімка була плюралістичні такі певний час вісімкою з Росії, виключили після 2014 року. Ми пам'ятаємо, як активно, коли Росія входила в складу великої G8, коли Росію проголосували і звідти виключили, хоча ви пам'ятаєте, коли саміт був в Біарриці 2019 року, тоді активно адміністрацією Макрона обговорювалося питання, щоб повернути Російську Федерацію у формат вісімки. Але, звісно, цього не сталося. Але дійсно це тоді... Може, в тому проблема двадцятків? Тому що ціннісно, там належить Саудівська Аравія, Індонезія, України, скажімо, хтось гібридна демократія, хтось зовсім не демократія. І їхні, окрім грошей, можливості, скажімо, по-різному пишуть 80% ВВП, 60% ВВП. 76, 80, так. Більше половини в будь-якому разі, 2/3 ВВП точно ці країни контролюють. Да? Але ми бачимо, що є неучасть, принаймні особистої участі лідерів Китаю і Росії не було. Я, до речі, на рахунок цього також написав в одній з західних газет свою думку. Дивіться, з точки зору того, що конкретно критикувала Російська Федерація про G7, вона зараз критикує повністю. Як я прослідкував цей момент? Коли був саміт Великої Двадцятки в рамках міністрів закордонних справ в Матері в липні 2021 року, тоді Китайська Народна Республіка офіційно святкувала 100-річчя з дня створення Китайської комуністичної партії. І чому саме Ван І, це міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, проігнорував саме цей захід, тому що говорили, що потрібно знаходитися на території Китаю, щоб святкувати День КНР. Так само побачимо, так само і не відвідав Лавров саме цей захід. Проігнорував цей захід і Володимир Путін, тому що зараз багато також засобів масової інформації Російської Федерації показує про те, що Велика Двадцятка не є дієвою, вони вже не приймають таких конкретних рішень, хоча Путін до цього часу жодного разу не пропускав саміти Великої Двадцятки. Ми пам'ятаємо, що саме в рамках саміту Великої Двадцятки в 2017 році в Гамбурзі відбулася перша зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. А звідки раніше? З Брізбена він полетів раніше часу, здається? Це коли в Австралії. Але і офіційна позиція Китайської Народної Республіки, яка була, чому Сі Цзіньпін не відвідав цей саміт, тому що з часів
початку коронакризи генеральний секретар Комуністичної партії Китаю жодного разу не покидав територію Китаю. Але побачимо, що буде на саміті ШОС, який буде відбуватися зараз в Узбекистані, в Самарканді. Всі очікують, чи відвідає цей саміт Сі Цзіньпінь і таким чином покаже Великій Двадцятці, чи дійсно коронавірус, чи дійсно коронавірус, чи це була політична позиція, тому що ШОС, ми знаємо, шанхайська, це Китай був одним з тих країн, яка створила саме цю організацію. Тому побачимо. І я спілкувався після виборів в Узбекистані, які зараз відбулись 2 тижні тому. Там також партія любителів цифри 8, партія 80+% переміг керуючий президент цієї республіки. І я ж кажу, я спілкувався з деякими політичними аналітиками цієї країни. Вони кажуть, ні, він буде, Сі Цзіньпінь прийде, для нього дуже важливо. Ви кажете про політичних аналітиків китайських, да? Ні, Узбекистан. А є такі, да? Є. Ви знаєте, вони в Варшаві зараз знаходяться. Один зі мною навіть в одній групі, ми в одній програмі. Це люди, які не живуть в Узбекистані? Не живуть, але можуть трішечки більше, ніж говорити про що відбувається в їх країні. А що відбувається в Узбекистані? Ми знаємо, останнім часом син керуючого держави Шавкета Мірзієва, Шавкет Мірзієв, він є мером Ташкенту. Є такі кланові позиції, які відбуваються. Я ж кажу, він отримав на останніх виборах 81% підтримки суспільства. До речі, колись він мені розповідав, що спеціальна служба безпеки Узбекистану наводила жах на всі країни, які були навколо Узбекистану. Зараз вони втратили свою, тому що Іслам Абдуганієвич Карімов, один колишній президент цієї республіки, який покинув цей світ декілька років тому, навіть в самому ж секреті тримали сам факт його смерті, тому що хотіли швидко переформатувати взагалі, як буде далі виглядати сама політична структура і кон'юнктура суспільства в Узбекистані. Ми знаємо, що дочку Іслама Абдуганієвича Карімова, вона знаходиться у ув'язненій в'язниці, і всі її закордонні рахунки заблоковані, і нерухомість також. Тому якоїсь це загальновідомі якісь факти. Відомі, так. Я просто в чому наводжу, що реально і конкретного зараз дуже відбувається сфера розвитку IT-технологій. До речі, цікавляться Unit City, узбекський міністр цифрової трансформації, співпраця з Unit City. Це реальний кейс, який він запитував. Активно співпрацюють в цьому форматі, розвивають сферу IT-технологій в Узбекистані. На це дуже багато коштів. Ми знаємо, що російські лідери, які узбекського походження, дуже багато фінансових вливань зараз в цю країну. Російські лідери? Ви про Алішера Усманова? Про Алішера Усманова. До речі, під час коли коронавірус почався, він навіть не покидав територію Узбекистану, він знаходився в Узбекистані весь час. Дуже багато жителів цієї країни позитивно оцінюють його вклад в боротьбі з коронавірусом і за ці маски, за те, що він допомагав країні. Ось так. Тому Узбекистан ліричний відступ. А в нашій розмові про сприйняття, от разом з тим, сприйняття України в Римі, яке? Що Україна для Італії і для Південної Європи? Це дуже важливо. Дуже Франція, Іспанія, Італія, вони впливові країни європейські. І ми до певного часу ми думали, все ж таки, що для нас прихильна Центральна і Північна Європа. Зараз бачимо, що і тут завжди співпадають погляди у нас спільні з Україною. Але з Південною взагалі все було важко, здається, за сприйняттям України. Ми навіть можна було оцінювати по виступах лідерів на Кримській платформі. Ці країни майже не згадували поняття російська агресія, Росія агресор. Іноді виявляється дивним, що вони консенсусно продовжують раз на півроку санкції проти Росії. Ну, це як уже приклад, вже звикли, що кожні півроку. Але дійсно, ми не можемо, я не чув особисто якихось конкретних кейсів чи конкретних виступів очільників цих країн, які засуджували російську агресію саме в останні роки. Тому що ми розуміємо, що зараз економічна ситуація, яка відбувається, економіка вийшла на перший план, на жаль. Обговорюють тиск енергетичної Росії? Чи це питання не порушувалося з цим невистачанням газу і з цінами на газ, які стало актуальним не тільки для України, а й для всієї Європи? Ви розумієте, те, що зараз відбувається
відбувається в Російській Федерації, яким чином ведеться акт гібридної нової війни, яку сам Путін і придумав проти всього світу. Зрештою, кожна країна намагається менше засуджувати якісь акти агресії Російської Федерації, щоб в них не було проблеми. Ми ж пам'ятаємо тоді, коли як Захарова і як Пісков тоді заявляв, що після саміту Кримської платформи, що ті країни, які вийшли в склад, ці 47 країн, які в склад Кримської платформи, Російська Федерація буде відповісти і буде конкретно викликати цих послів до себе на перемовини в Кремль. Та я не знаю, чи дійсно було так, але активно засуджували. Тобто це заділо як мінімум Російську Федерацію. Якщо в Європі досі зберігається ця думка не увіщувати, не дратувати диктатора, тоді, в принципі, Путін робить все правильно з міграційною кризою. Тобто, сьогодні лунали оцінки в цій студії, що це схиляння Росії і Європи до перемовин, зокрема міграційна криза. Тому, на вашу думку, європейці від таких шантажів, вони стануть згуртованіші і міцніше, чи вони будуть йти на поступки? Як мінімум, вже я бачу згуртованість в тому, що сьогодні Міністерство оборони з Великої Британії відправило свої війська і декілька на територію кордону. Буквально годину тому повідомили в Твіттері, британські війська зараз дислокувалися частина на території білорусько-польського кордону. Ми бачимо... В Британії особливо ніхто ніколи не сумнівався. Вона і як партнер по НАТО, і як частина партнер Сполучених Штатів завжди дуже послідовна в антиросійській позиції. Скоріше цікава континентальна Європа. 4 статтю Альянсу НАТО. Цікавіша позиція великих країн континентальної Європи. Ми знаємо, ви маєте на увазі Німеччину і Францію. Ми знаємо останні події, які відбувалися, і вже на останніх своїх днях своєї каденції пані Ангела Меркель говорила про те, що зараз з'явився так званий третій шлях міграції. Колись був він Лампедуза, Сіракуза, Італія, Греція. Зараз так званий польський шлях мігрантів. Було зареєстровано близько 8 тисяч незаконного потрапляння на територію Німеччини саме польським шляхом офіційної позиції. Тому Німеччина занепокоєна таким розвитком подій, але зрештою... І це все одно не міняє її позиції про те, що з Росією потрібен особистий діалог. Абсолютно. І, на жаль, не знаю, яким чином зараз будуть відбуватися активні події в Федеративній Республіці Німеччина трансформації, тому що 12 грудня вже не за горами. Олаф Шольц вже готовий приступити до своїх, як то кажуть, повноважень. Яким чином буде відбуватися його зовнішня політика, ми також не до кінця впевнені, чи можливо буде його МЗС лідера... буде віддано зеленим, чи вони залишать соціал-демократів? От мені цікаво. За традицію вони віддавали завжди другі партії в коаліції. Так, але відомства, і побачимо, хто стане міністром закордонних справ. Це буде дуже важливо. Але зрештою, навіть якщо міністр закордонних справ буде від партії зелених, все одно, я думаю, диктувати буде СНДП всю політику, яка буде з точки зору зовнішньої політики. Мене більш занепокоює ситуація так званого вчителя, пана Шольца, Герхарда Шрёдера, яким чином він буде радити, як далі розвиватися в двостороннім відносинам, білатеральному партнерству між Німеччиною та Російською Федерацією. Це занепокоює. Ви думаєте, досі він зберігає вплив на майбутнього канцлера? Ви бачили ще світлини, коли Олаф Шольц було таке довге кучеряве волосся, і він завжди послідовно... Він просто знає, хто його привів до політики. Я думаю, так. Я не знаю, яким чином він буде продовжувати свою тенденцію. З Шольцом я спілкувався крайній раз на саміті Великої Двадцятки в Венеції. Тоді якраз він був як міністр фінансів, і мені цікава була позиція. На жаль, він не відповів на те питання, яке мене цікавило стосовно України. Але він все одно, пам'ятаєте, можливо, його інтерв'ю, його політичні, якщо, наприклад, Північний потік Російська Федерація буде використовувати як акт так званої гібридної економічної війни проти України, то Німеччина буде одна із перших, хто буде застосовувати санкції проти Російської Федерації. Це реальне бойове слово. Ну і на останню частину залишимо все ж таки вашу улюблену Польщу. Якщо нам тут здавалося, хоча б Східна Європа, або вони не люблять Схід, вони вважають Центральну Європу і Балтія, це країни найбільш прихильніші по українській позиції, але
всередині польського політикуму і суспільства теж багато антиукраїнської риторики. Да? І якби антиукраїнська це завжди це те, що і не треба іноді бути проросійськими. Да? Можна бути антиукраїнськими, і цього достатньо, щоб на догоду Росії робити певні кроки. Що антиукраїнського в Польщі? Ну, дивіться, перш за все, ми знаємо, що така трансформація, яка відбулася декілька років тому, і коли до влади прийшла «Право і справедливість» партія, це така більш консервативна партія. Понад 10 років воно? Ні, з 2015 року, з жовтня, 6 років. Хіба? Так, до цього була громадянська платформа, коли був Броніслав Комаровський, президент Польщі. Так, а коли був покійний Качинський президент? 10 квітня 2011 року. Якщо звернутися до того історичного минулого, ми пам'ятаємо, що тоді були президентські вибори після Смоленської трагедії, і приймав участь саме в виборах президентських на той час Ярослав Качинський та Броніслав Комаровський. І тоді рідний брат Леха Качинського програв в другому турі Броніславу Комаровському в президентські вибори. І тоді до влади прийшла громадянська платформа. І саме тоді з поста прем'єр-міністра Дональда Туска було запрошено до Брюсселю. І тоді Польща, більш така тенденція, коли польська політика більш трактувалася з точки зору всього європейського. І ми знаємо, що громадянська платформа зараз знаходиться в так званій опозиції до діючої польської влади. Чому так звані? Вона в опозиції? В опозиції, тому що також всі опозиції, зараз це вже не громадянська платформа, це коаліція, громадянська коаліція обивательська, і ми знаємо, що Дональд Туск повернувся на політичну арену. Він зараз знову став очільником громадянської платформи. Перед загрозою антиєвропейських ухилів панівної партії, здається. Ну так, Європейська народна партія. Минулого місяця була зустріч в Брюсселі, і всі країни, які є представники цих партій, зустрічалися на такій звану сесію. І Туск там був. Але скажу, в чому проблематика взагалі існує діючого? Проблема в тому, що якщо партія «Право і справедливість» все так далі буде продовжуватися, звертатися до історичного минулого і робити акценти на проблематику, яку вони вважають була з Україною колись, то ніяких гарних політичних рішень для України ця партія не зможе принести. Всі пам'ятаємо, що з жовтня 2015 року почав активізуватися кейс Волині. На мою думку, потрібно цим політикам займатися і побудувати нашу співпрацю в майбутньому. А минулим нехай займаються історики. Тому моєю такою думкою було б ідеально створити якусь таку спільну інституцію, яка буде займатися вивченням україно-польської спільної історії. І тоді ми видамо цю нішу спеціалістам. А якщо будуть такі, як міністр внутрішніх справ Камінський на своєму прес-інтерв'ю давав нещодавно стосовно так званого будівництва муру на території Білорусі, між територією Республікою Польща. Щось кшталт мексиканського муру Трампа, да? Ви розумієте, проблема в тому, що це поділ на світ на кращий і гірший. Це вже такий плюралізм. Проблематика в чому? Згадати мур Марокко із Іспанією, мур між Палестиною та Ізраїлем. Ми бачимо, яка країна в цьому плані краще розвивається, яка гірше. Це немов таке розмеження, як апартеїд, такий був навіть, це проблема. Мур, він не дасть тих позитивних тих результатів, які вважає партія «Право і справедливість». Але це все сприймається в суспільство, сприймається, воно все більше і більше починає там згуртуватися навколо консервативних цих цінностей, чи все ж таки можемо спостерігати, принаймні, те, що я аматорськи знаю, от є перемога в Чехії коаліції такої праволіберальної коаліції над популістським урядом Бабіша. Да? Хоча він зайняв, є спроба зараз таку коаліцію велику створити в Угорщині навколо мера Будапешту. І, здається, така спроба була і в Польщі навколо мера Варшави. Вона була невдалою. Ми знаємо, що мер Варшави у 2020 році вийшов другий тур. Хоча він почав кампанію свою виборчу десь тільки в травні місяці. Громадянська платформа вирішила його зробити кандидатом. Він не дуже багато програв діючому президенту. Він залишається зараз президентом міста. Про суспільство важливо сприйняття суспільства і тенденція, куди вона стає, в тому числі, я не кажу, що Україна в центрі всесвіту, але в тому числі антиукраїнською. Чи все ж таки ні, бо зважаючи на 1 мільйон 600 тисяч українців в Польщі?
Польщі. Дивіться, я ж хочу продовжувати саме заяву Камінської. Коли в нього запитали продовження, ну тобто він сказав, що ми не будемо обмежуватися лише муром з Білоруссю. Ми також плануємо побудувати мур з Україною і з Російською Федерацією, я маю на увазі Калінінградську область. І вже на такі закиди потрібно реагувати нашим відомствам закордонним. І, можливо, ми розуміємо, що зараз дуже активно активізується і Любенський трикутник, і різні формати міжнародної співпраці між нашими країнами, але потрібно реагувати. Знаєте, кейс мігрантів дуже невигідний провладній партії, невигідній владі, яка зараз є в Польщі. Чому? Тому що електорат, як тільки факт того, що Польща прийме якусь частину мігрантів, це буде негативно сприйнято урядом Польщі. Ми пам'ятаємо, коли право і справедливість прийшло, не було жодного такого позитивного кейсу, де під час того, коли були біженці з Сирії, Польща прийняла якусь частину біженців, хоча кожна європейська країна повинна була це зробити. І навіть кейс, вам скажу, який мало де відомий і який я отримав від одних із працівників міністра закордонних справ, це колишній дипломат Республіки Польща, коли військовий контингент НАТО польський полишав в травні місяці Афганістан, він з собою забрав близько 1200 афганців до Польщі. Це афганці були, які допомагали військам польським, натівським в перекладі, це і лікарі, це спеціалісти, військові, але в жодних засобах масової інформації цей кейс Польщі він не був змальований. Тому що ми, якщо б це було десь в засобах масової інформації поширено, чи навіть в провладному телебаченні, цей би факт вплинув на те, що підтримка електорату, вона з діючої партії, вона зменшилась. І тому зараз, я ще раз повторюю, коли в польському суспільстві запитують, кому ви найбільше довіряєте, є статистичні дані, які займаються цим. Як ви думаєте, на вашу думку, кому найбільше є підтримка чи довіра взагалі поляків, на вашу думку? Як ви вважаєте, кому найбільше довіряють? Кому? Дивіться, і це навіть не президент, тому що зараз вперше в історії, там за останні часи, в президента більше негативний рейтинг, ніж позитивний, там, здається, на 1 чи 2%. Це навіть не костел, тобто ми знаємо, що завжди церква, тобто костел, релігія для поляків. Зараз це прикордонники, стража гранічна. Тому що, на думку поляків, зараз на них найважливіша місія – це захищати польський кордон. І тому зараз така є політика мурем за польським мундурем. Тобто головна така ідея, яка зараз промується на провладних телеканалах Польщі – це підтримка і захист прикордонників, і підтримка, захист територіальної цілісності Польщі. Тобто в Польщі мігранти, без мігрантів її економіка не виживе, зокрема без українських, але про це говорити вголос не можна, тому це як подружня зрада. Дуже хочеться, але щоб було б тихо, ніхто не сказав про це. Тихо, і тому що якщо це тільки це з'являється десь в інформаційному просторі, рівень підтримки діючої партії зменшується. Микола Волківський, депутат, кажу, експерт, політолог міжнародний, поговорили про все трошки, час минув. Це був останній Бугунін на сьогодні, зустрінемося вже наступного тижня. Дякую. Ишгалчилер адвокат Эдем Семедляевна меморий жаза алганлар үчүн дегилде да серт шарайтлы изоляторга ташлаган. Буну онан Зенада Шемил Курбединов тутулганны изоляторда зиярет эткен сон хабар этти. Курбединовдун сөзлөрүнө көрө Семедляевна махсус изоляторда дегилде жинайет япканлар блокунда тута экенлер. Бу саясий мабусларына корчолаган эпос адвокатлар үчүн буюк бир чагыруу дейт Эмиль Курбединов. В очередной раз, то есть система пытается наказать, пытается запугать адвокатов, которые профессионально хотят помочь людям, которые действуют профессионально в рамках закона и так далее. Да? Вот, я увидел его, вот, посетил его, он передал огромные слова благодарности всем тем, кто включился в процесс его защиты, да, в отстаивание его права на свою профессиональную деятельность.
Эдем Семедляевна эки мемори жаза боюнча жазаладылар. Ахмеджетнан ишгалчылар махкемеси адвокатка полис хадиманын буйругуна керине кетирмегени үчүн 12 күнлүк капыс жазасын белгиледи. Бунун берабер полис бөлүгүндө рухсатсыз сес язысыны япканы үчүн 4000 рубль жөреме алды. Yüzlerce инсан тутулган адвокатка кол тутмак үчүн флешмоб башлатты. Иштимаий ак куллануучулары адвокаттын ресиминен фото чекип, Эдем Семедляевдин эллериңизди чекиңиз. Халк имайжысы азат этилмели кабы языларынын фотоларны ерлештирелер. Украина тыш ишлери назирлигинде Эдем Семедляевнын такып этилмесине онун профессионал аклары бозулмасы дейлер. Буну өз Twitter сайфасында Украинанын тыш ишлери назиринин биринчи муавини Эмине Джепар язды. Европа шурасынын инсан аклары комиссары Дуня Миятович ишгалчылар аккорчалайчыларга эсалет аяк чалганын айтты. Украина президентинин Кырымдагы даимий темсилчилигинде адвокатны дерал азат этмеге чагырдылар. Закликаємо Російську Федерацію негайно звільнити адвоката Едема Семедляєва, припинити хвилю репресій та переслідувань в тимчасово окупованому Криму щодо громадян України за їх політичні погляди, позицію та переконання, а також у зв'язку з їх професійною та громадською діяльністю. Висловлюємо підтримку Едему Семедляєву. Україна робитиме все задля притягнення винних у цьому та інших злочинах до відповідальності. Октябрьнан 25-нде Эдем Семедляев Зенадаша Назим Шейхмамбетовнен махкеме огунде тутулып полис бөліклеріне кетірілген Қырым татарларына қорчаламақ үшін келген еді. Көветшілер адвокатларына тутулғанлар янына кечірмеді. Аксене Семедляевке сойыны пустынды экстремистик тешкілатларының тимсаллерінен татулар бармы, жоқмы тешкірмеге істегенлер. Семедляев рет еткен. Бұның үшін енді белі олған экстремизмнен күреш меркезінің хадимы Руслан Шамбазов оңан избетен бойсунмағаны үшін мемори протокол тызды. Видабыр протоколны полис бөлігінде рухсатсыз сес язысыны япқаны үшін тыздылер. Протоколлар тізілмесінің тешебүшчісі Шамбазовнан Ренат Параламов ведегер сияси мабуслер азапларға чектірілмесіне алақасы бар. Бұнын бері адвокат Эмиль Курбединовны тақып еткен еді. Аға қардаш Ахтемовлар кележек сене январынан 23-не қадар апсте қалдырылды. Қырымның Юқары Рус махкемесі Қырым татарларынан адвокатлар берген шикаетлеріне кері қайтарды. Ишгалчылар махкемесі өз қарарына мабуслер евапсіне шығарылса, Қырымны терк етіп, дава бойынша шаат сыфатында кечкенлерге басқа ете білелер деп аңлатқан. Имайжылар айтқанына көре ковид хасталығы тарқалғаны вақыт СИЗОда тұтылмалары пектелі келедір. Ишгалчылар махкемесі бұны көз огыне алмаған. Адвокат Айдар Азаматовның сөздеріне көре Асан Ахтемов оңада Нариман Желялға кібі қабатлав сертлештіріле білгенні истисна етмей. Асан это воспринимает как некую, так скажем, фикцию. Он все понимает, что сейчас будет по максимуму ужесточать все вот эти вот обвинения и утяжелять его состояние. Только для того, чтобы, ну, как он говорит, что это все он понимает, учитывая его позицию измененную, другого ожидать и не стоило. Аға қардаш Асан ве Азиз Ахтемовлар Меджлис рейсінің бірінші муавина Нариман Желялынен берабер сентябрінің 3 ве 4-нде кечірілген полис тарамалары нәтижесінде тұтылды. Оларына ичбір эссасыз газ борусында диверсия yapılmasында қабатлайлар. Меджлисте бұл сақты даваны Киевде августның 23-нде Нариман Желялының иштирагы ile кечірілген Қырым платформасы саммиты үшін ишгалчыларының интиқамы деп адландыралар. Меджлис азалары эмин бойлы етіп Русия Қырым татарларының темсили органына террористик тешкілі olarak tanıp, Kırım Tatarlarga karşı da kütlevi repressiyalarını başlatmağa planlaştıra. Украина телекөзлік қызметі Мудафа назирлігіне руслардан тұтып алынған силяны берді. Оның фияты миллиард гривнаны тешкіл етті. Телекөзлік қызметінің мәліметіне көре сөз истихбаратқа қаршы қызмет махсус операция девамында руслардан тұтып алған 500 тонна силя hakkında көрсетіле. Бұл Печора адлы учақы бар ракета комплекслерінің 36 ракетасы, вертолет ве учақларының көчірүжелері, ве теркеби қысымлары, танк, БТР ве башқа зырқлы техниканың теркеби қысымлары, граната атыжы түртібатлары, тротил, фосфор ве хлорид екшілігідір. Бұл силяны ишяви делил деп таныдылар ве тұтып алдылар. Махкеме ве үкімет силяны Мудафа назирлігіне бермеге рұқсет етті. Російські державні компанії використовували територію України для транзиту товарів військового призначення та з невстановленою метою накопичували їх на території України. Але не як військове майно, а як технічне майно загального вжитку. СБУ відкрила за цим фактом кримінальне провадження. В подальшому було встановлено, що документальні відомості про легальне ввезення та зберігання цієї військової продукції були відсутні.
Використання вказаного військового майна значно посилить матеріально-технічне забезпечення та стан бойової готовності Збройних сил України. Ишгал етілген территорияларына теркетмеге мечбур олған телеканалларға ярдым экі кереге артажақ. Бұны баш назирінің муавина ишгал етілген территорияларынан реинтеграциясы мәселелері бойынша назир Ирина Верещук білдірді. Оның қайдеткеніне көре шымдылық бөле телеканалларға ярдым берме стратегиясы ишлеп шығарыла. Бұнен бәрі Верещук малия назирінен телеканалларға девлет бюджетінден экі керезияде пара берілмесіні музакер еткен. Назир бұны келечек ел еріне кетірмеге умут ете. Ми збільшимо фінансування вдвічі. Я дуже сподіваюся, що міністр фінансів, який відчув весь мій, так би мовити, емоційний біль, коли я казала, що ми не допрацьовуємо інформаційно, і ми якраз повинні допомагати тим людям, які приїхали до нас з тимчасово окупованого Криму, з Донецької, Луганської області, бо вони як журналісти, вони як переселенці, як ніхто знають. І коли людина вмотивована не тільки матеріально, а ще й емоційно так прив'язана до тієї землі, куди вона хоче повернутися до своєї домівки, це дуже важливо. Я сподіваюся, міністр фінансів пан Марченко мене почув. Кечкен күн Украинада COVID-24 бен инсанда белгіленген. 4 бен кіші хастаханеге түшкен. 750 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Сағлық назірлігінде украинлеріні сақ қалмақ үшін дырал ашыланмаға чағыралар. Сағлық назірлігінің малыматына көре 5-те 1 Украин ашыланған. Шу сырада Украинада баллар ве ковидке оғырап түзелген инсанлар үшін сертификатлар пейда олды. Бала ковид сертификатыны ич олмағанда вакцинанын бірінші дозасына яптырған бала ала біле. Украинада 12 яшындан бұйық балаларны Pfizer вакцинасынен ашыламақ мүмкін. Түзелме аққанда сертификатны екім ковид диагнозына қойып электрон системаға кірсеткен инсан ала біле. Дия иләвесінде бұл сертификат ноябрьнан 8-інде пейда олмалы еді. Фақат шымды тестленуынан сон кейіп басамағында болуна. Ті, хто хворіли на коронавірусну інфекцію не більше, ніж 105 днів тому, від моменту запуску функціоналу, зможуть отримати сертифікати. Лікар має внести до електронної системи охорони здоров'я медичний запис про встановлення діагнозу на COVID-19. Таким чином, термін дії нового документа буде становити 90 днів на 15-й день від встановлення діагнозу. І отримати такий сертифікат можна не більше, ніж 2 рази на рік за наявності внесених даних до електронної системи охорони здоров'я. Ижгал етілген Қырымда кенеде коронавирус рекордлары қайды етілі. Кечкен күнчин вирусы ресми шекілді 1182 инсанда таздықланды. 32 кіші хасталық ақырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Ватанға yol açқанлар. Қырым татарларынан сүргінлік ерлерден ватанға қайтмасы. Бұл қайтуынан қиметі ве көрешінің емиеті аққанда весеқалы фильм Коркут ата адлы түрк дүниясынан халқара кинофестивалінде екі керек өстерілді. Фильмнің баш қараманы Қырым татары Энвер Муслидинов. Совет режимі Қырым татарларға ватанға қайтмаға ясақлағанны бақмадан Энвераға эпісі бір 1970 сенелері Қырымға қайта. Ватанға yol açқанлар фильмі 2015 сенесі АТР телеканалының қадимлері тарafından çekildi. Filmnin muallifi ATR telekanalının alı barıcısı Elmaz Hasan, rejissör Dlaver Dvadziyev. Meclis'ten Türkiye'deki temsilcisi rejissör Zafer Karatay bu film Türk dünyasının kinofestivalinde takdim etilmesinin muhimligini kaydetti. Karatay bildirgenine göre film butun dünyaga Kırım ve onun işgali hakkında hatırlata. Elmaz Hasan aytkanına göre Kırım tatar halkının vatanға kaytmasının tarixi Kırım için kureş, Kırım tatarlarının galibesinden bitecegini tasdiqlay. Әлбетте, мен пек қуанам біздің фильмімізді қабыл еткеніңіз үшін, чүнки бұл фестивальге бір қач фильм yollanıldı ve bu filmнің öyle қабыл еткенлері үшін ve бүгін Türkiye'de bu film iki meydanlarda gösterildi ve insanlar da koşuldu. Bu film Dlaver Dvadziyev bu filmin rejissörü oldu. Biz birlikte bu işini zaten yapkan edik ve aslında bizler isterdik göstermege, bizler tariximizde sürgünlükünü herkes bilir ama vatanға avdet yolunun ne kadar meşakkatlı, ne kadar kıyın olganını, ne kadar insanlar özlerini vatan için feda etkenlerini, kurban etkenlerini. Birincisi herkes birbirlerini tanıyorlar. Birbirlerinin sinemasından bu insanların çünkü bu sinemalar, bu vesikalar o insanların hayatın yaşayış
anlayışlarından bir kuzgu, bir şeyler gösteriyor ve biz birbirlerini koruyoruz. İkincisi mesela Sovyetler Birliği'nin darkakanı 30 sene oldu. 30 senede ondaki vaziyet insanların miyindeki Sovyetik zihniyetle şimdiki zihniyet nasıl değişti? Nasıl insanlar dünyaya nasıl bakarlar? Yani Sovyet sistemasından kurtulup şimdi öz kimliklerini, öz Türk halkları, öz Müslüman kimliklerinden korup oğa göre dünyaya nasıl bakarlar ve diğer halklara, kardeşlerine nasıl bakarlar onlarını koruyorsun. Onlar da bizi kuvandırır ve inşallah daha çok olur. O elbette Ukrayna için de büyük bir şans. Yani Ukrayna Kırım Tatarlarına, Kırım'a ne kadar yakşı bakarsa Türk dünyasında, insaniyet dünyasında da o kadar hürmeti kötürülecek, o kadar itibarı kötürülecek. Onun için de Ukrayna'da özü üstünde ayakta durmaya tırışkan yanı bir devlet. Pek çok insan onlar Rus devletinden bir tutar edilir ama endi Kırım Tatarlarının da burada pek büyük katkısı, faydası oldu. Ukrayna degen bir millet olganı ve bunların da insanlıkka karşı insaniyetli yaklaşkanlarını da gösteriyor bu Kırım Tatarlarının bergen kol tutuğları. Ben şöyle aytayım. Bahçesaray görüntüleri çok yakışıydı. O yukarıdan görüntüler var idi. Bir de filmin başında ve sonunda Cemile Osman'ın görüntüsü ben yakşı buldum. Ekip güzel. Çekimler güzel. Müzik, fondaki gelen müzikler güzel. Yani ekip olarak ben çok güzel buldum. İyici bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Vatan için güreşen insanların neler yaptığını, ne fedakarlıklar yaptıklarını, vatana tekrar gelmek ve tekrar orada kök salmak için yaptıkları güreşi, yaptıkları mücadeleyi özetliyordu. Elmas Hanım da çok güzel yazmış senaryosunu. Çok etkilendik. Dramaları da vardı. Dramaları da ayrıca etkileyiciydi. Yani dünyada gerçekten bu film festivali, Türk Dünyası Film Festivali. Eğer Türksen ve Müslümansan dünyada gerçekten bazı bölgelerde çok dışlanıyorsun. Тебриклер Мустафа Джемилев. Витаемо Мустафа Джемилев. Бойлы хэштегнен Кырым-Татар халқының лидері Мустафа Джемилевна ичтимai ағларда доған күні мұнасибетінен хайрламақ мүмкін. Бойлы тешебусна өз Facebook сайфесінде Меджлис рейсі Рифат Чубаров yazdı. Мустафа Джемилев ноябрьнің 13-інде өз 78-ні доған күніне қайдеті. Бойынды 7-ні доған күні işgalden себеп Қырым тышындадыр. Рифат Чубаров бұл сене ергел олғаны кібі оны шақсен келіп хайрламақтан вазгечмеге чағырды. Чүнки Джемилевлер қорантасы COVID-19 хасталығына ұғыраған. Bir kaç күн evvelsi түзелі башлығанлар, evvel aşılanğanları için хасталықны қолай кечірелер деп білдірді Меджлис рейсі. Хайырлавлар хэштеглерінен yazılsa Mustafa Cemilev mutlaka epoсы хайырлавларını көріп, оқыр деді Рифат Чубаров.